Вітаю всіх глядачів. Доєднуйтеся, ще раз нагадую, до нашого YouTube-каналу. Підписуйтесь на нього, ставте лайки під кожним відео. Всі алгоритми у вас є зараз на екранах. Все це зробити дуже легко. Є в нас також телеграм-канал, також доєднуйтесь до нього, там свіжа оперативна актуальна інформація. 466-й день російського повномасштабного вторгнення до України, 9-й рік російсько-української війни. Ми продовжуємо підбивати підсумки цього тижня і аналізувати разом з нашими гостями. Завітав до нашої студії Андрій Тетерук, ветеран російсько-української війни, народний депутат 8-го скликання. Я вас вітаю, пане Андрію. Вітаю вас і бажаю найміцнішого здоров'я славній українській нації. Так. Почнемо з контрнаступу. Сьогодні Міністерство оборони і Анна Маляр, це заступниця міністра оборони, показали для українського суспільства ролик, де дуже так гарно було показано, як ми коментуємо всі події, які відбуваються. Український військовий просто показав отаким жестом. Тримаємо режим тиші. Але тим не менш, ми ж не говоримо про розміщення українських військ, про стратегічні плани наступу. Ми вже по факту дивимося на те, що відбувається там. Так ось мені цікаво, Володимир Зеленський нещодавно в своєму інтерв'ю в Wall Street Journal заявив про те, що ми готові до контрнаступу. Я процитую українського президента, я вважаю, що на сьогодні ми готові це робити. Ми б хотіли деякі речі мати, але ми не можемо чекати не на це місяці. Ми дуже віримо в успіхи, я не знаю, скільки нам знадобиться часу. Тим часом Ігор Жовква, це заступник керівника Офісу президента, також дає інтерв'ю вже іншому британському виданню «Таймс», в якому каже, що військовим потрібні додаткові підкріплення, щоб розпочати довгоочікувану операцію, і потрібно ще деяке озброєння. Тут просто якось так виникає запитання, чому немає єдиної якоїсь інформаційної політики в цьому випадку? Чому не випрацювати якийсь єдиний алгоритм для того, щоб давати ці меседжі, ну, які б не суперечили одне одному? Я зараз спробую знайти найкращу відповідь на це питання, але насамперед я скористаюсь можливістю, ну, що подякую нашим глядачам за те, що підтримали мою петицію на сайті президента щодо нагородження загиблого українця Бахтова Андрія Григоровича. Я створив петицію щодо нагородження його найвищою державною нагородою. І я дуже дякую всім українцям, які вже підписали. Нас майже 6,5 тисяч осіб. Ми наближаємось до нашої мети в 25 тисяч. І хто ще не зробив цього, будь ласка, знайдіть 2 хвилини вашого часу і присвятіть тому, щоб підтримати цю петицію. Я вважаю, що кожен українець, який став зі зброєю на захист нашої держави, заслуговує бодай на повагу. А ті, хто віддали своє життя, ну, безумовно, на належне вшанування. І таким чином ми звертаємо увагу нашої влади на те, що кожен такий випадок має бути ретельно розглянутий, і людина має бути відповідно заохочена і вшанована за те, що в своїй послідовній боротьбі з 2014 року Андрій Григорович допомагав формувати перший склад батальйону «Миротворець», потім діяв як командир цього підрозділу, потім в Академії внутрішніх прав готував молодих українців, потім з цими вихованцями пішов під час повномасштабного вторгнення знову на лінію фронту. І приймаючи абсолютно, скажімо так, складні командирські рішення, унеможливив раптовий напад диверсійно-розвідувальної групи на позиції наших військ, чим врятував коштом свого життя багатьох наших українських військовослужбовців. Так що, будь ласка, знайдіть хвилину, підпишіть петицію, це дуже і дуже важливо. Щодо, повертаючись до вашого питання, я думаю, що така неузгодженість у відповідях, вона, в принципі, притаманна, бодай, якій структурі, яка не має чіткої скоординованої комунікації, насамперед всередини, що і як коментувати щодо важливих питань стосовно діяльності президента як Верховного Головнокомандувача. Тому кожен тлумачить на свій власний розсуд. В принципі, я з військової точки зору можу сказати, що ніколи не можна бути на 100% готовим до війни. Завжди є над чим працювати, завжди є потреба в особовому складі або в техніці. Тому,
В принципі, можна зрозуміти, що техніка нам потрібна. Це сигнал нашим західним партнерам не зупинятись в тій фінансовій допомозі, військово-технічній допомозі. А те, що президент каже, що ми готові до контрнаступу, ну тут, значить, він володіє такою інформацією, яка дає йому насправді можливість або право публічно заявляти про готовність. Хоча я вважаю, що це в певному сенсі політичний. Він насамперед дає політичну оцінку, тому що військові в особі головнокомандувача Збройних сил, Генерального штабу, вони якраз найкраще розуміють ступінь готовності наших військ, техніки, навченість і готовність діяти в наступальних операціях. Тому що називати те, що має бути, насправді потрібна наступальна операція. Контрнаступальна – це вид протидії під час бойових дій, коли ворог наступає, вдається відбити його наступальні дії, зупинити, зафіксувати. І після цього з метою, скажімо так, руйнування його задуму, проводиться контрнаступальна операція. В даному випадку ми бачимо останні практично півроку у нас лінія фронту повністю застабілізована. Тобто російська військова машина виснажилась до того рівня, що практично вона не здатна захоплювати нову українську територію. Бахмут, який вони брали цілий рік, ну це точно не можна назвати успішним успіхом, як жартують зараз в соціальних мережах, тому що вони стільки втратили особового складу, що це, ну, очевидно, визнається навіть ними самими, як пірова перемога. Тобто ми за останній оцей період часу зробили все можливе, щоб зірвати головне – успішну наступальну операцію, військову операцію, яку Путін планував з метою захопити нашу державу. Тепер час повертати своє. І тут потрібно проводити штурмові дії, наступальні операції, які будуть мати на меті знищення особового складу, техніки і повернення тимчасово окупованих територій під контроль української влади. Саме це і називається наступальними операціями. Пригожин заявив нещодавно, що вони виходять, вони до 5 червня мають, тобто завтра останній, я так розумію, термін, коли вони мають вийти із Бахмута. А тут виникає питання, вони виходять чому? Тому що немає ресурсів? Чи тому, що треба замінити зовсім іншою кваліфікацією, іншою армією ці позиції? Чи це пов'язано з тим, що, знову ж таки, а що буде далі? Наскільки ті сили, які зайдуть зі сторони Російської Федерації, там регулярні війська, вони будуть відповідати тій кваліфікації, які відповідали вагнерівці? Адже вважається, що вагнерівці – це сама така, ну, найбільш боєздатна сила в російській армії. Я би не стверджував це на 100%. Ну, порівняно очевидно, з іншими. Що просто у людей, яких немає вибору, як загинути, чи від заград отрядів, які стоять позаду них, або по, скажімо, по фронту, то в певному сенсі відчайдушність і безбашеність, особливо через кримінальне життя, яке абсолютно зі зневагою ставиться взагалі до людського життя, як до чужого, так і до свого, тому вони і демонстрували оці відчайдушні спроби захопити українські позиції шляхом оцих людських хвиль, просто виснажуючи насамперед людський ресурс. І сам Пригожин визнавав, що втрати його злочинної військової кампанії Вагнера достатньо серйозні. І очевидно, що рішення на відведення містить декілька компонентів. Один із них – це практично втрата найбільш боєздатних бійців офіцерського складу. І подальша м'ясорубка, вона просто не є тим ефективним видом використання його ресурсів, який би дозволив йому, ну, залишатися серйозним гравцем. У нього є інтереси і в Африці, там близько в 16 країнах ПВК «Вагнер» виконує злочинні іноді відверто кримінальне замовлення і слугують в певному сенсі йому ресурсною, скажімо, фінансовою і підготовчою базою. І, по-друге, він в такому сенсі піднімає ставку
Він ж не тільки каже, що я відходжу. Він постійно обвинувачує вище військове керівництво, Міністерство оборони, Генерального штабу в їх тотальній корупції, некомпетенції. І таким чином уникає обвинувачень в тому, що він втратив там десятки тисяч людей на цій ділянці фронту. І те, що він зараз збирається там наводити порядок в новостворенні БНР, скажімо так, то це також в певному сенсі його розрахунок на те, що він в цьому омуті буде ловити свої якісь, скажімо, преференції. Побачимо. Ближчий час покаже. Я не думаю тепер, що на його місце взагалі будуть приходити якісь прямо там вишколені військовослужбовці. Весь вишколений особовий склад, який Путін готував останні там 5-7 років, він був знищений протягом першого року повномасштабного вторгнення. Зараз йдеться про тих, хто був мобілізований восени і навесні останніх півроку, і намагання з них створити дієздатні підрозділи, які будуть виконувати бойові завдання. Побачимо, чи вони здатні будуть стримати, наприклад, Збройні сили України під час наступного етапу, скажімо, ведення бойових дій. Побачимо. Я вболіваю тільки за одну команду, за Збройні сили України. Я зичу їм успіху, бойової вдачі, сприятливих погодних умов і всіх критеріїв, які були їм допоміжні, успішно нищити ворога і звільняти українську територію. До чого варто готуватися Збройним силам України? От в подальшому, я маю на увазі, дивіться, дуже гарячою точкою цих останніх декількох місяців став Бахмут. Чи не з'являться фактично на цій лінії фронту декілька таких Бахмутів? Коли нам доведеться фактично впиратися в шалений спротив від російських окупантів? Можливо. Це абсолютно можливо. І війна – це одне із найскладніших випробувань, яке випадає на долю країн, які вимушені боротися за своє виживання. Протягом розвитку людства ми практично нескінченні війни вели, ведемо і будемо далі вести. Це, на жаль, зворотня сторона медалі. І очевидно, що може статися так, що ворог за певних обставин і за певних можливостей може чинити опір. Але чим далі Україна отримує сучасні зразки західної зброї, які дозволяють точніше і далі винищувати командні центри, бази зберігання особового складу, техніки, озброєння, логістичні шляхи. Чим слабший буде ворог, чим слабша буде його ресурсна база, тим швидше може початись оцей падіння карткового будинку, оцього колосу на глиняних ногах, яким насправді є Російська Федерація. Бо багато речей, насамперед демонстрація сили, готовність застосувати сили, виявилось неочікувано не готовою Російська Федерація протидіяти, скажімо так, альтернативному розвитку подій, коли проти них вже використовується більш серйозна сила, більш серйозна рішучість і готовність воювати. І тоді ми бачимо, що у Росії серйозні, просто, я би сказав, катастрофічні проблеми з тим, щоб намагатись контролювати цей процес. Так що побачимо, найближчі півроку будуть визначальними. Може ситуація початись сипатись абсолютно через непереборні обставини. І за Хасіма Талеба, знаєте, вигулькне якийсь чорний лебідь, дзьобне Путіна за щось, і все політичний ребер для них, і все піде як найкраще для нас. І це, скажімо так, можна вірити в цей сценарій, але все одно ж треба готуватись до гіршого розвитку подій, налаштовуватись на серйозне протистояння, тому що ворог насправді має потужні ще ресурси, що, очевидно, демонструє його готовність їх застосовувати. Зараз з нами на зв'язку Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, перший заступник командувача сил спеціальних операцій 16-19 років, заступник секретаря РНБО 19-20 років. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Доброго вечора, героям слава! Вітаю, Сергій!
Ми тут намагаємося зрозуміти, чи готові ми взагалі до цього наступу, чи ні. Тому що ось президент каже, що так, ми готові до наступу. Ігор Жовква каже, що ні, нам треба ще деяке озброєння і докомплектація нашого особового складу. Чи варто нам очікувати ще якогось додаткового озброєння? Тому що, давайте згадаємо, наші західні партнери неодноразово вже говорили про те, що зволікання з наступом може мати негативні наслідки. Ну, кожен мнить себе стратегом, дивлячись на бій з боку, як кажуть прислів'я. Тому нашим натівським партнерам завжди простіше вирішувати проблеми планування, не розуміючи в певних моментах реалій нашого фронту. Що стосується готові чи не готові, генерал Залужний, головнокомандувач Збройних сил, він приймає рішення, коли і саме на якій ділянці почати наступ. Якщо ми говоримо про підтримку наших західних партнерів, як ви вважаєте, от наскільки, в принципі, достатньо того всього, що вони зараз нам надали? Тому що і Єнс Столтенберг неодноразово вже підкреслював, що все, що необхідне для української армії, все, що вони просили, ми їм це надали. Ну, на війні завжди ніколи не буває багато патронів, снарядів і підготовлених людей. Тому з точки зору безпосередньо НАТО, можливо, вони і рахують, що багато. Але з точки зору, що нам ще потрібно потужно буде подавити російську ППО, я рахую, що нам ще недостатньо, і нам ще потрібні певні речі, що стосуються і в тому числі і F-16, в тому числі і засобів дальнього високоточного ураження ворога. Оце, що нам потрібно. Я більш ніж впевнений, що на даному етапі поки що нам F-16 обіцяють, але все одно ми їх отримаємо, але мусимо зробити також певні речі, що стосуються захисту наших аеродромів. Але я думаю, що після F-16 вже будуть, мабуть, томагавки, крилаті ракети, які нам дозволять безпосередньо знищувати якраз те, про що ми говоримо, ворога на дальніх відстанях, пункти управління ворога, склади, бази, арсенали. І це нам значно підвищить нашу спроможність. На даному етапі, поки наступ не почався, значить ще генерал Залужний не дав команду. Будемо чекати, наберемо терпіння, терплячимо, дістанеться усе. Міністр оборони Великої Британії Бен Воллес сказав, що він вірить в успіх наступу Збройних сил України і навіть вважає, що Збройні сили України здатні повернути до кінця цього року Крим. Адже у росіян закінчуються запаси озброєння. Наскільки вірогідний такий сценарій? Оптимістично, але давайте почекаємо. Ми ще не почали наступати, а ми вже починаємо рахувати курчат, хоча ще навіть осінь не наступила. Тому сценарій, звичайно, добрий, але і росіяни, по все не дивлячись, коли ми почнемо наступ, а починають також нарощувати свої спроможності, і те, що вони вже отримали безпілотні літальні апарати іранського виробництва значно більшими дальностями польоту і значно більшою частиною вибухівки, яка можуть вони нести, оце якраз змушує нас значно пришвидшити наші певні наступальні спроможності, аби не дати ворогу далі методично, як вони це роблять останній особливо місяць, методично руйнуючи певні об'єкти нашої інфраструктури. Пане Сергію, стосовно рейду по Білгородській області, РДК і Легіон Свобода Росії вже фактично заходять в Шебекіно. Наскільки ось ці дії можуть відволікати ворога від основних напрямків на українському фронті? Як ви вважаєте, наскільки це дасть певний ось такий поштовх, що вони заберуть частину своїх військ? Те, що вони туди поки що перекинули в першу чергу бригади своєї Росгвардії і частину підрозділів з Донбасу, це чудово. Але це не значить, що це є панацеєю від всіх наших проблем. Якби російський добровольчий корпус починав наступ на декільках ділянках і ці наступи були значно ширшими, тоді б це вирішило питання. Поки що це питання локального такого бою на невеличкій ділянці території Російської Федерації. Треба нарощувати нашим союзникам, уже скажімо так,
своєї спроможності щодо звільнення російської території від путінського режиму. Речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку заявив, що нині Мар'їнка зараз найгарячіша точка Донецької області. І туди окупанти перекинули загін «Схід Ахмат» для підсилення інших підрозділів. І він доповідає про те, що вони зараз рухаються такими великими скупченнями, а до цього їхні наступальні дії були такими невеликими групами. Що це за корпус «Схід Ахмат»? Що це за бійці? Наскільки вони підготовлені і можуть протистояти українській армії? Ну, вже безпосередньо були у нас приклади застосування з боку ворога цього підрозділу. Нічого особливого вони по собі не показали. Піару багато, а на виході безпосередньо результат практично нульовий. Тому я б не звертав на це увагу. Це безпосередньо привертання уваги якраз це реклама ворога. Давайте кожен буде робити свою роботу. Командир взвода абсолютно чітко знає, кого і як знищувати. Йому абсолютно все одно, як називається той підрозділ, який на нього наступає. Саме головне, що у нього було достатня кількість боєприпасів, що його в потрібний час підтримала артилерія, а розвідка дала результати тих цілей, які треба вразити. Не більше, не менше. Незалежності, як називається підрозділ ворога. Як ви думаєте, чому Пригожин йде з Бахмута? Пригожинські бойовики йдуть з Бахмута. Це пов'язано з тим, що вони потерпіли поразку і втрат значних? Чи, можливо, якась інша причина може бути? Хто вам сказав слово «поразка»? Вони, як маври, які виконав свою справу, не більше, не менше. Вони безпосередньо були задіяні для вирішення певних питань. Наразі їх відвели, їх абсолютно не прибирають з російсько-українського фронту, їх відвели трошки вглиб, і на їх місці зайшли інші приватні військові компанії. Тому таких компаній росіян, на жаль, не одна, і не дві, і не три. Пішов Вагнер, зайшли інші компанії. Тому треба звертати увагу безпосередньо, де вони зараз знаходяться, як вони відновлюються, і де їх можна знову очікувати. Зрозуміло. Дякую вам за коментари, що долучились до нашого ефіру. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій 16-19 років, заступник секретаря НБО 19-20 року. Був з нами на зв'язку. Пане Андрію, стосовно ось цього рейду в Білгородській області, зараз стало відомо, що Легіон Свобода Росія і РДК запропонували губернатору Білгородської області Гладкову провести переговори в обмін на двох російських полонених. Вони вже взяли в полон російських військових і вже мають змогу якимось чином вести якісь переговори. Як ви думаєте, піде цей губернатор на такі перемовини? І що з цього може вийти? Цікаво. Я не Нострадамус передбачати процес, який відбувається зараз на території Російської Федерації, але ми можемо підвести певний підсумок. Путін свого часу відкрив воєнторг і сказав, що там будь-хто може купувати форму, зброю, там, включно з танками, там, буками, і робити все, що завгодно. Тепер громадяни Російської Федерації, там, очевидно, незадоволені діями Путіна, намагаються, скажімо так, відновити той порядок, в якому вони захочуть жити на території Російської Федерації. І очевидно, що спілкування з представниками органів місцевої влади, ну, це питання певного, скажімо так, врегулювання ситуації. Побачимо, Путін виявив цього росіянина вартим нагороди за мужність. Хай тепер демонструє, чи має він мужність приїхати без зброї до, скажімо, власного народу і давати якісь розради в ситуації, яка складається, або він просто злякається і стане об'єктом жартів, а потім, скажімо так, і решті процесуальних дій. Чи може цей рейд стати фактично вже початком ось тих революційних дій, переворотів воєнних в самій Російській Федерації? Як ви думаєте? Думаю, що так. Це дуже допоміжна ситуація тому, щоб Російська Федерація, яка звикла одноосібно генерувати хаос, терор, смерть назовні, тепер
продемонструвала, що вона абсолютно безпорадна, коли все згенероване нею повертається на територію Російської Федерації. Я думаю, що це дедалі більше буде дестабілізувати інформаційний простір. Інформаційний простір буде показувати неспроможність вищого політичного керівництва, військового керівництва, місцевого самоврядування, ну, як місцевого, там, в лапках, звісно, про те, що вони здатні брати ситуацію під контроль. Я би сказав, я не можу сказати напевно, але переважна більшість російських боєздатних збройних сил знаходяться на території нашої держави. Вони втягнуті в цю цинічну, паскудну авантюру агресії проти нашої держави. Боронити свої кордони вони не здатні. Ба більше, навіть те, що зараз відбувається на території самої Російської Федерації, викликає одне питання. Навіщо Росія бомбить свої города? Навіщо вона знищує цілі міста, цілі будинки? Це абсолютно якось виглядає жахливо. Вони називають їх терористами. Вони всіх називають терористами. Так. А самими терористами, наприклад, з Талібаном, визнана терористична організація, вони ведуть дипломатичні відносини. І Талібан вже вимагає від них, щоб вони перестали їх називати терористами. Побачити, що Кремль піде на зустріч і придумає якусь дипломатичну заковирку, як би уникнути називати їх терористами. Але насправді Путін, як прийшов до влади, то вся абсурдність кремлівської ідеології була возведена в абсолют. І Оруел, і Геббельс, вони в чомусь були, кожен в своєму сегменті, були дуже праві. І та тотальна брехня і повернення в минуле насправді створили настільки викривлене сприйняття реальності, що те, що зараз відбувається в головах Путіна, його оточення, людей, яких він проставляв на посади, це просто не піддається навіть системному аналізу. Це божевілля. І чим швидше в результаті бойових дій, які сам же Путін розпочав на території нашої держави, чим скоріше все це повернеться на територію Російської Федерації, і режим Путіна разом з самим Путіним буде ліквідовано. По тій же методиці. По тій же методиці. Один буде, поки не закриються двері, і вільна каса воєнкому не сказати, буде зачинена, до тих пір ми будемо спостерігати і бути готовими до, скажімо, реакції на оце божевілля, терор і деспотію, яку генерує російська влада. Чим швидше це закінчиться, тим краще буде для України, для цивілізованого світу, тому що ми тоді, знаєте, оцей ящик Пандори, який відкрив Путін, ми його закриємо, заколотимо і навчимось контролювати. Тоді, в даному випадку, виходячи з цього, немає ніякого іншого шляху, крім ось такого фактично розпаду Росії на певні окремі республіки. Немає. Тобто пропаганда ось цього сепаратизму, тому що це сепаратизм, вони хочуть відділитися. БНР, там, Брянська Народна Республіка, Курська Народна Республіка. Тобто це є той метод, яким користувалась постійно Російська Федерація в своїх експансіях, скажімо так, міжетнічних експансіях по відношенню до своїх сусідів. Я би більше сказав, для того, щоб розуміти, яке нас чекає майбутнє, треба завжди пам'ятати, що було в минулому. Всі імперії, і особливо великі полководці, користувалися принципом «розділяй і володарюй». І всі імперії, які свого часу гриміли на весь світ, вони пішли в небуття. І настав час, щоб оця надімперія, яку зараз очолює Путін, я її називаю Мразійська Федерація, щоб вона також була ліквідована через абсолютну неспроможність генерувати анічого, щоб можна було назвати безпечним або привабливим майбутнім. От якраз його ідеологія, повністю обернення минуле, якраз пропонує, щоб Україна була затягнута в той колективний гулаг, ту в'язницю народів, якою був Радянський Союз, а правонаступницю стала Російська Федерація. Тобто немає майбутнього. Росія має перестати існувати в тих межах і кордонах, давши свободу тим поневоленим народам, які вона ще не встигла просто знищити. Бо 100 років назад на території Російської Федерації знаходилось сотні народів, народностей і мов. Все це було практично знищено, понівечено, русифіковано і практично безповоротно втрачено. І ті, хто ще здатні на відновлення своєї самобутності, мають отримати
підтримку з боку України. Україна зараз бореться не тільки за своє майбутнє, не тільки за своє виживання, а насправді за виправлення абсолютної історичної несправедливості, якою було от заснування Московії, розвиток до цього от колапсоїдного монстру. І от нам належить тепер, як мені дуже подобається, знаєте, наразі ця війна, вона дуже багато влучних фраз, які є фундаментальними під час нашого протистояння. Від «Русський воєнний корабль має слідувати своїм визначеним курсом», так і Юрій Луценко, мені дуже сподобалось, сказав, що ми їх там охрестили, ми їх і відспіваємо. Оце так має дійсно статись. Російська Федерація має перестати існувати. Те, що залишиться на її території, має бути, скажімо, контрольовано, забезпечено всіма необхідними ресурсами для того, щоб вони набули своєї незалежності і вчились але ж росіяни жити привикли в мирі зі своїми сусідами. Бо Росія не здатна жити в мирі. Так ось, росіяни і не здатні жити окремо без єдиного певного центру. Вони мають через це пройти. Вони зараз не здатні навіть демонструвати елементарну людську гідність. Бо там, де зараз людей евакуюють в результаті громадянської війни, яка точиться на території Білгородської області, вони просто грабують будинки, помешкання тих, хто просто тимчасово виїхав з них. Просто мародерять. Свої, тобто, свої. Самі своїх. Те, що напередодні повномасштабного наступу стаття мародерства була декриміналізована в Кримінальному кодексі Російської Федерації, це якраз був меседж, яким російська влада, кремлівська влада, Путін особисто з його посіпаками заохочували військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації вчиняти злочини, мародерства, і обіцяли, що їх не тільки не будуть карати, а вони їх практично заохочували на те, щоб вони крали тут унітази, білизну і прочі речі, які вони могли просто фізично схопити руками. Те саме відбувається і серед громадянського населення. Тому чим швидше ці недобитки будуть вибиті за межі державного українського кордону, чим швидше там перетравиться оце все непотріб, з'ясовуючи в щурячих перегонах, хто там кому пригожен, а хто Кадиров, тим швидше оцей колос на глиняних ногах, знову ж таки, після падіння, коли опаде пил, ми будемо розуміти, що з ними робити, кому допомагати, а кого все ж таки тягнути за роги в Міжнародний кримінальний суд, і там вони мають нести відповідальність за всі злочини, які вони встигли вчинити за своє нікчемне життя. Саме такий має бути прогнозований, на мій погляд, варіант розвитку подій, щоб ми мали безпечне майбутнє. Всі варіанти зараз так званих миротворців, я їх беру в лапках, бо ніякими миротворцями вони насправді не є, запропонувати Україні відмовитись від частини своїх територій, погодитись на те, що Росія може непокараною захопити ці території і примиритися з ними, це блюзнірство, це зневага до міжнародного права, це зневага до кожного втраченого українського життя за час нашого цього визвольного змагання. І я думаю, що це єдиний надійний варіант вийти переможцями без передачі прийдешнім поколінням такого страшного випробування, яким є війна. І тому ми маємо, розпочали в 2014 році чинити опір, і цей опір має закінчитись в Кремлі знищенням влади Путіна, відмовою Російської Федерації від тих територій, які вони вписали в свою нікчемну конституцію. І саме це буде початком лише процесу визнання своїх помилок. Після визнання помилок спроба осягнути, наскільки вони завинили перед українським народом, а це означає довгий процес прийняття ситуації, покаяння за неї. І тільки, можливо, через покоління чи через два ми будемо говорити про те, чи ми будемо готові пробачити їм. Це настільки поки що малоймовірний сценарій, що нам треба багато чого робити. Зараз слово за Збройними силами України. Саме вони є дороговказом, як буде розвиватися ситуація. І чим більше вони знищать ворогів, які прийшли до нас зі зброєю в руках, тим кращим буде можливість розглядати той сценарій, який я щойно описав. Угу. Але ж західні країни, чомусь західні лідери дуже бояться ось цього хаосу в Росії і розвалу, і поділу Росії на, скажімо так, окремі князівства. Бояться не хаосу, бояться втрати контролю за ядерною зброєю. Це єдиний запобіжник. Я вважаю, я щиро переконаний, що це єдиний запобіжник, тому що
все решта, ну, Радянський Союз розвалився, як ви бачите, нічого, небо на землю не впало, навпаки, стало краще. Те, що Захід недооцінив занепад самої російської влади, еліти, російського населення, то тепер всі ми спокутуємо цю війну. Так що я думаю, що тут, попри побоювання, треба, знаєте, очі бояться, а руки роблять. От нам треба, попри побоювання, колись там Путін своїми кінджалами казав, що це така зброя, що її ніхто не перехоплює, теж весь світ боявся, що це така мудервафля, яка летить, там її не піймати. Бачите, Київ зараз завдяки нашим військовим захищений. Це треба зробити над всіма обласними центрами, над кожним квадратним метром української території. Звісно ж таки, не тільки завдяки Збройним силам України. Вони мають беззаперечну першість в цьому процесі. Але і через сучасну зброю і техніку, яку мають країни НАТО, сучасні країни. Тому що захист від настільки небезпечного ворога, яким є Російська Федерація, це не тільки питання самої України. Це питання цивілізованого демократичного світу. Ми зараз боремось екзистенційно, ну, от, авторитаризм проти демократії. І тут допомога демократії вистояти Україні є, ну, дуже-дуже допоміжною. Так що я думаю, що ми на правильному шляху, не треба зневірюватись. Ми зробили багато для себе відкриттів, що друга армія в світі, як називала себе Російська Федерація, вона виявилась, скажімо, такою, що ми її можемо бити. Ми її можемо бити з 2014 року, навчились бити, і ба більше, ми зараз для них є настільки серйозним супротивником, що всі наші альтернативні варіанти розвитку подій абсолютно не були прораховані і не були готові до реакції з боку самої Російської Федерації. Тож, сила натхнення головнокомандувачу Збройних сил, офіцерам Генерального штабу і нашим військовим. Хай їм, ще раз кажу, буду завжди казати, військова вдача буде супутньою в кожному чергуванні, кожному бойовому виходу, і хай всі повертаються живими, неушкодженими. Ще одна дуже складна робота – це евакуація з захоплених територій, з територій, які обстрілюються ворогом, зокрема, ось в Бахмуті залишаються десь близько 500 людей. Що ж буде з ними? Петро Волощенко, військовий Збройних сил України, зараз з нами на зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю. Вітаю вас, слава Україні. Скажіть, будь ласка, там в Бахмуті десь близько 500 людей залишається. Чи відомо, ну, в якому вони, скажімо, ну, де ці люди, чи живі вони там, і чи не хочуть вони евакуюватися з самого Бахмуту? Ви знаєте, наразі на цій стадії саме перебуває той страшний етап війни саме на Бахмутській дузі. Вони не виявили бажання евакуюватися. Вони залишились там. Я вам скажу чесно, зараз в них є можливість тільки або піти на ту сторону, чого вони, можливо, десь хтось з них і чекав, і хотів. Але є люди, які пробираються до нас в район літачка, і ми їх потихеньку звідтіля евакуйовуємо. Так, є й такі люди. Наразі одне добре, що дітей там немає, і що діти як з Бахмуту, так і з Часового Яру ми евакуювали. Це дуже добра новина, тому особисто я і мої хлопці ми з командою проходили і перевіряли і підвали, і різні приміщення, які знаходяться більш-менш в цілому стані, і запитували, і дивились, чи є діти до 18 років, і який там стан. Тобто наразі цю ситуацію більш-менш спокійно. Але ті люди, які знаходяться в самому Бахмуті, це люди свідомі, люди старші, і це їхній особистий вибір. Тому насильно ми їх не можемо вивозити, але якщо вони прибираються, приходять до нас, то ми їм і воду даємо, і їжу, і необхідні речі, там, і свічки, і газ підігріти, десь щось. Тобто ми їм допомагаємо. І цим, можливо, і сприяємо тому, що вони все ж таки погоджуються виїхати на більш безпечну територію, а саме на територію нашої України. Пане Петре, з чим доводиться стикатися українським військовим ось в такого роду операціях по евакуації людей, і, зокрема, дітей? Наскільки це складно? З чим от стикаєтеся ви?
Дуже складно, ви знаєте. Тобто складний етап почався десь, я вам так скажу, з грудня-січня місяця, тобто грудень ще 22-го року, і вже січень, ближче навіть початок лютого, дуже складно стало евакуювати людей, поки це ще була ця можливість, і саме дітей. Тому що ризик дуже величезний. Ви ж розумієте, що ворог, він не розбирає, де діти, де дорослі, вони стріляли і стріляють по всім. Якщо вони вбивають, наразі, ви ж знаєте, трагічні випадки, кожного дня у нас і сьогодні загинула дитинка, які ще не було 2 років, на жаль, і на День дітей загинули саме дитина, ви ж знаєте, в Києві. Тобто, якщо вони вбивають в величезних мирних містах, то ви розумієте, який там вогонь і що вони витворяють саме в Бахмуті, в часом Яру, в тій же Константинівці, в Краматорську, там постійні прильоти. Тобто, це все на собі відчувають місцеві жителі. І з дітьми велика проблема. По-перше, ми стикнулися з тим, що багато саме батьків ховають дітей. Ви взагалі розумієте, що робиться? Коли ми під'їжджаємо, підходимо десь до будинків, коли була можливість, є можливість, з'являється, вони їх переховують десь. І ми фізично не можемо їх виявити. Ось в чому проблема. Це відповідь на ваше запитання, в чому проблема евакуації. Тому що дітей ховають. Ось в чому проблема. Розумієте? Ну, це, я так розумію, треба якусь роботу проводити з батьками, але як з ними так, як їх переконати в тому, що існують певні небезпеки і загрози, і дітей потрібно, ну, перевозити на безпечну територію? Ну, ви знаєте, ось саме мені вдається це зробити, тому що був закладений такий гарний фундамент цих відносин між нами і місцевими людьми, а саме батьками. Я показав той приклад, коли зміг, але на це пішло, я вам чесно кажу, місяць психологічної боротьби, місяць вмовлянь і місяць привикань і дружби з тими людьми, ти сходишся. Не просто так заїхав і кажеш, так, евакуюємось, виходьте, беріть там речі і поїхали. Так ніхто не хоче. Тому приходиться з ними дуже багато працювати, саме як психологами. І от в мене там вища медична освіта, і це мені досить допомагає. Саме психологія і саме бачити ті проблеми людей і з ними розмовляти на їхній мові, а не якось там по-іншому і цим їх лякати. Тому тепер, коли ти приїжджаєш і показуєш ті світлини, саме мене завдячу цим світлинам, що ось діти, ось батьки, ви їх там знали, ви їх там чули, ось вони в безпеці, ми вивезли, ось щасливі люди, ось щасливі діти, тобто життя інше, їхні свідчення, все це записую на відео, потім роблю світлини з мирного життя. І ви знаєте, це діє. Оце цей шлях, як можна з цим працювати. Тобто ти приїжджаєш, якщо в тебе є вже докази того, що є альтернатива не просто попасти в фільтраційні лагері, а я потім багато узнавав, куди ті попали люди, з якими я дуже багато також не доспілкувався, наразі не хватило часу, просто так швидко змінювалися там події. Ви знаєте, як змінювалися події саме в лютому і там в березні, на початку весни, як там все змінилось в місті, і Бахмутка, і за Бахмутка, як вони там продвигались, як попадали в сірі зони будинки, де неможливо було пробратися, як там диверсійні групи їхні заходили. Тобто це був ризик уже. І тому ті люди, які вагалися, вони попали, на жаль, в фільтраційні лагері. Ми зараз їх намагаємось, ви знаєте, всі працюють по поверненню і дітей, і дорослих людей, які просто виявилися не готовими до таких умов. І там фільтраційні лагері, якщо ви знаєте, Гордівський район, там і є і Шахтерськ такий у них. І вони в основному їх потім переправляють в сам Донецьк. І далі вже були випадки, де виходили на зв'язок люди, що ви розуміли, аж в Краснодар. Так, я так розумію, у нас обірвався зв'язок з паном Петром. Петро Волощенко, військовослужбовець Збройних сил України, який займається безпосередньо і питаннями евакуації українських громадян. І, зокрема, ось, ну, дуже відомі випадки його оцих надскладних операцій евакуації
дітей із тих районів, де ведуться бойові дії. Насправді дуже складна ситуація, тому що і взагалі з питаннями обміну. Нещодавно голова Офісу президента Єрмак заявив, що Червоний міжнародний Червоний Хрест в цих питаннях нічого не міг зробити за рік повномасштабного вторгнення. Звісно, все ж робить тільки в країні Андрій Єрмак, а решта і близько не стояли над тими титанічними зусиллями, які він докладає, щоб Україна перемогла. Це ж абсолютно зрозуміло і честь і хвала. Дивно, що його не нагородили до сих пір великою зіркою. Ну, я розумію вашу іронію, але тим не менш, це ж... Насправді це не відповідає дійсності. І Червоний Хрест я знаю особисто, тому що в мене дуже багато і друзів, з якими я з 2014 року робив все можливе, щоб звільняти і своїх хлопців, які після виходу з Іловайська були в полоні, і станом на сьогодні. Існують серйозні проблеми, я погоджуюсь з цим. І я також допомагаю зараз, в тому числі навіть родинам своїх друзів, які просто збентежені тим, як знайти своїх рідних, які загинули або зникли під час бойових дій. І з цим у влади дуже серйозні проблеми. І всі організації, від волонтерських, закінчуючи міжнародними, роблять все в межах своєї компетенції. Але ж, звісно, більше за все робить Офіс Президента. Тут практично немає жодних сумнівів, і це беззаперечний факт, який буде вписаний великими літерами в історію нашої країни. Так що тут не поспориш. Я розумію вашу іронію, але я розумію, що це дуже складний процес і так, всього 2,5 тисячі... Я не хочу на цю тему навіть жартувати, це, тому що це дуже складна ситуація. Люди щоденно знаходяться в невимовно жахливих, невизначених інформаційних таких от войдоках. А інформації немає насправді. Да. Її немає. Вони не отримують жодного супроводу від своїх заяв. Купа знайомих, які шукають своїх рідних, які зникли безвісти. Нема. Вони не мають фідбеку, вони не мають супроводу, вони не мають жодної підтримки. І це насправді зводиться до простого намагання просто підтримати людей в цьому абсолютному жахітті, в якому вони зараз перебувають. І над цим треба працювати. І звинувачувати, що там Червоний Хрест не працює, слухайте. Це абсолютно безвідповідально, на мій погляд. В нас є ще буквально 20 секунд. Я знаю, що у вас є подарунок, сюрприз на наші останні 30 секунд. Ні, це не сюрприз. Я би хотів просто подякувати знову ж таки. Я бачу, що на початку закликав підписати петицію. На моїй сторінці в Facebook є посилання на текст петиції, на інформацію. Я бачу, що навіть на початку нашої передачі я звернувся до людей підписувати, і вже люди підписали. Вчергово дякую всім, хто підписав, і закликаю зайти до мене на сторінку Facebook, підписати петицію. Андрій Бахтов на це реально заслуговує. Це людина доброволець 2014 року, яка системно працювала над тим, щоб ворогу не було тут місця на нашій землі. І, на жаль, він загинув. Підтримуйте. Хай він спочиває з миром, але ми будемо робити свою роботу і пам'ятати загиблих. Підпишіть петицію, будь ласка. Тоді в мене є сюрприз. Сьогодні день народження у Тетяни Миколаївни Чорнової. Я її привітав. Да. Так, ви її привітали. І публічно тоді давайте на оптимістичній ноті публічно скористаємось і побажаємо їй, по-перше, влучних пострілів, бо вона неймовірний снайпер і знешкодила купу ворожої техніки. І хай її береже Бог, хай супроводжує військова вдача, і хай вона разом з усіма нашими військовими повертається додому з перемогою. Саме головне, що вона була жива і здорова. Саме і так. Сильна. Дуже дякую вам, пане Андрію, за те, що ви завітали до нашої студії. Дякую вам, і Україна переможе. Так. Ветеран російсько-української війни, народний депутат 8-го скликання, завітав до нашої студії. Зараз йдемо на програму «Репортер», після цього повертаємось. На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Російська армія з авіації обстріляла Херсонщину. За повідомленням обласної військової адміністрації, у Веселому поранена 64-річна жінка. Є й руйнування. Ворог керованими авіабомбами знищив приміщення сільгосппідприємства.
Атакували росіяни і Борислав. Там поцілили у територію заводу. Сили протиповітряної оборони відмінно спрацювали на Полтавщині. Про таке повідомив голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Він додав, що влучань не зафіксовано. Більше подробиць не уточнив. Відомо лише, що повітряна тривога в області тривала понад 2 години. Троє дітей, які постраждали унаслідок обстрілу передмістя Дніпра, у тяжкому стані. Про це розповів керівник області. Загалом унаслідок атаки постраждали 5 дітей та 17 дорослих. Загинула 2-річна дівчинка. Російські війська вдарили по Підгородненській громаді напередодні пізно ввечері. Ракета влучила між 2 багатоповерхівками. Повністю зруйновані 6 квартир, пошкоджені 10 приватних будинків, автівки, магазин та будівля пожежно-рятувального підрозділу. За даними Генштабу, ворог вдарив балістичною ракетою «Іскандер-К». І вдруг на мене почав падати холодильник, упав сюди, на позвоночник. І все, я смотрю, все сипеться, все. Я поняла, я глянула небо. Я все поняла, но я в тот момент не растерялась. Я начала кричать, я закрыла все так и начала кричать, потому что пыль вышла и дым какой-то, откуда он. Мое кресло, мой бойлер и стиральная машинка. У меня не было, я как раз ехал из города сюда, буквально хвилин за 15. Тобто, якби я приїхав раніше і планував знаходитись на кухні, бо вікно вилетіло якраз там, де я зазвичай вечеряю. Другий день народження. 4 крилаті ракети та 3 шахеди збила наша ППО цієї ночі. Про це відзвітували у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні 6 крилатих ракет з району Каспію та 5 ударних дронів із Брянської області. За попередньою інформацією, до Києва не долетіла жодна повітряна ціль. Усе, що прямувало у бік міста, збили ще на дальніх підступах. 2 ворожі ракети, які не вдалося збити, влучили у оперативний аеродром поблизу Кропивницького. Прикордонники збили 3 ворожі дрони над Сумською та Чернігівською областями цієї ночі. Військові показали фото уламків шахедів. Від опівночі росіяни обстріляли 5 громад Сумщини, зокрема у Серединобудській. Пошкоджена будівля агрофірми, приміщення майстерні та автівки. У Миколаївській зачепило нежитлові приміщення, а у Шосткінській громаді – пошкоджена територія міського парку. Майже 90 разів окупанти били напередодні і по Запорізькій області. Більшість обстрілів були із артилерії. Під вогнем опинилися Гуляйполе, Уріхів, Чарівне та Кам'янське. Загалом понад 20 прифронтових населених пунктів. Ніхто не постраждав, втім зруйновані 16 об'єктів, а це будинки, квартири та комунікації. 4 мирних жителі загинули і ще 8 поранені. Окупанти не припиняють обстрілювати Донеччину. Найбільше постраждалих у Курахівській громаді. Серед потерпілих є 2 дітей. У Нью-Йорку та Часовому Яру пошкоджені будинки, є руйнування також і на Лисичанському та Донецькому напрямках. У Слов'янській громаді під обстріл потрапила територія підприємства. Росіяни сьогодні вранці масовано обстріляли Вовчанськ на Харківщині. Як повідомила обласна влада, у місті пошкоджена адмінбудівля, частково зруйновані 2 будинки та господарчі споруди. Також вранці армія агресора із вертольотів ударила по селу Івашке Богодухівського району. Минулося без масштабних руйнувань та жертв. Із танків ворог бив по селу Гур'їв-Козачок. Є пряме влучання у будинок культури. Минулої доби ворог обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського, Богодухівського та Ізюмського районів. Поранена 74-річна жінка. Є пошкодження об'єкту цивільної промисловості, приватних будинків, господарських споруд та будівлі ферми. Протягом доби росіяни намагалися наступати на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Успіху не мали. А загалом відбулося 23 бойових зіткнення. У районі Мар'їнки українські військові відбили 11 атак противника. На Авдіївському та Шахтарському напрямках ворог обстрілював населені пункти. Авіація Сил оборони завдала 17 ударів по району зосередження особового складу та зенітно-ракетних комплексів ворожого війська. При цьому окупантів знищують не лише наші захисники. Є випадки, коли росіяни самі тікають із позицій.
В Сватовому Луганської області 2 червня дезертирували близько 40 військовослужбовців російських окупаційних військ, які самовільно залишили бойові позиції, у зв'язку з чим з метою пошуку російських дезертирів було задіяно 2 російських вертольоти та підрозділ Росгвардії окупантів. Не лише обороняються, але й контратакують. Ситуація на східному напрямку ускладнюється, втім, на окремих ділянках фронту сили оборони просуваються вперед. Про це розповів командувач сухопутних військ Олександр Сирський. За його словами, попри чисельну перевагу ворога та спробу наступати, нашим військовим вдається контратакувати та йти далі. Зокрема, на Сватівському напрямку українські захисники просунулися на 400 метрів вперед та крок за кроком звільнили значну ділянку території у районі Іванівського лісу. Їх убила Росія. У Харкові показали виставку «Втрачене дитинство». Це світлини та історії дітей, які загинули унаслідок російської військової агресії. Із відвідувачами виставки поспілкувались і мої колеги. Кирила, Єгора та Артема Прийменків вбили російські військові. Троє братів разом з мамою, татом та бабусею загинули торік у березні внаслідок російського авіаудару по Сумах. Поряд з фото дітей – історія їхнього життя від першої особи. Ніби це саме дитина розказує про себе, тому що більше у цих дітей розповісти про себе можливості не буде. Вони вбиті. Виставка «Втрачене дитинство» розгорнута на одній зі станцій харківського метро. Для багатьох харків'ян саме підземка стала прихистком від російських бомбардувань. Кожна з історій – як особиста втрата. Сльози наворачуються на очі, бо це дуже сумно, дуже боляче. Ми знаходимося у війні з такими ненормальними сусідами, які не тільки, що вони обіцяли, будуть воєнні об'єкти бомбити, але вони дітей наших бомблять і мирних громадян. Але це саме тяжке – це діти. Знайоме обличчя шукає серед десятків фотографій пані Світлана. Російська ракета вбила однокласника її доньки. Ну, ракета летіла і попала в дом, а вони з папою йшли. І місті з папою погиб. 484 дитини загинули в Україні з початку російського повномасштабного вторгнення. Це дані Офісу Генпрокурора. Тут на виставці зібрані історії більше як 20 дітей. Це діти з сіл, містечок, областей, в тому числі Харківської області. І щодо віку, ви знаєте, тут є маленькі діти, є підлітки, а є діти, які навіть не встигли народитися. Їм не дала Росія народитися жодного шансу, вони були вбиті до народження. Історії вбитих Росією українських дітей, збереження пам'яті та спроба допомогти рідним пережити важку втрату. Телеканал «Прямий». На Вінниччині представники Держпродспоживслужби разом із мисливцями та ветеринарами почали поширювати поблизу лісів вакцину проти сказу. Препарат розробив український виробник для імунізації диких м'ясоїдних тварин. Уже обробили 4 тисячі квадратних кілометрів та поширили 10 тисяч доз приманок із антиревічною вакциною. Тож більше дивіться далі. Популяція диких тварин невпинно збільшується у вінницьких лісах. Мисливство заборонене під час воєнного стану. Крім цього, війна вплинула і на міграцію. Дикі тварини часто йдуть в села у пошуках їжі, тож вакцинація – дуже важливий захід. Приманки залишають поблизу населених пунктів. Враховуючи те, що територія лісів не буде задіяна, тому що з військовим станом, буде проводитись розкладання приманок тільки біля нір, або ближлежащих – це маленькі посадки і річки, де зараз йде накопичення даної лисиці. Роботи з розповсюдження вакцини проводять ветеринари та мисливці. Аби брикети не втратили своєї дії, їх зберігають у термовалізах. За допомогою вакцинації ми не зменшуємо кількість нападів хижаків, а ми попереджуємо захворювання таке, як сказ.
Тому що, ще раз повторю, виходить, що дикі тварини є основними переносчиками цього захворювання. Людей закликають уникати контакту з хижаками та оберігати свійських тварин. Особливо небезпечними є лисиці. Вакцинація зменшить поширення інфекційного зараження, але популяція тварин швидко зростає. Якщо бачите, що лис не лякається людини, іде, не звертає увагу, це 100% лис заражений сказом. Тому що він обично людини боїться, тікає від людей. Тому, ні в коїм случаї до нього не підходити, подивитися, бували случаї, що заходив в подвір'я, кусав корову, кусав собак, котів. Для зменшення проявів сказу на Вінниччині фахівці систематично проводять вакцинування. Вже поширено 100 тисяч приманок, але важливо вакцинувати і домашніх тварин. Вікторія Рибальська, телеканал «Прямий». Що ж, на цьому у мене поки все, але більше інформації ви знайдете у телеграмі «Прямого» і, звісно ж, у Ютубі. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб нічого не пропускати і, власне, щоб знати більше, завжди залишайтеся з «Прямим».Добрий вечір. Ви дивитесь телеканал «Прямий». Ми продовжуємо наш інформаційний марафон. Нагадую, доєднуйтесь, будь ласка, до нашого YouTube-каналу, підписуйтесь на нього, ставте лайки під кожним відео. І також в нас є телеграм-канал. Там свіжа, оперативна, актуальна інформація, яка постійно оновлюється. Доєднуйтесь, будь ласка. Сергій Таран, політолог, депутат Київради від Європейської солідарності, завітав до нашої студії. Я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Сергію, дякую, що завітали. Після оцієї трагедії, яка сталася в Деснянському районі, президент Володимир Зеленський пригрозив столичній владі нокаутом, жорсткою реакцією за цей трагічний інцидент. Мер Києва нагадав про те, що глав районів столиці призначає сам президент. 10 глав районів нашої столиці, 9 із них – представники правлячої партії «Слуги народу». Виникає враження, що знов почався певне протистояння між Офісом президента і столичною владою. Що відбувається? От точно не хотілося бачити, щоб відбувалась політика. Оце з'ясування, хто винуватий, хто не винуватий, точно не наближає рішення. А рішення потрібне, тому що величезна проблема, що вже півтора роки війни у нас не обладнані укриття. Більше того, я думаю, що замість політики треба було б звернути увагу, що на цей рік у нас грошей на обладнання укриттів в бюджеті немає. То, напевно, було б логічно, якби Верховна Рада розглянула зміни до бюджету. І бажано, щоб це було зроблено хоча б уже зараз, якщо не раніше. І ці кошти з'явилися. Зараз, за невеликим винятком, є лише в бюджеті субвенція на обладнання укриттів в школах. Це є. А решта немає. І от питання, звідки взяти кошти на обладнання укриттів? Це значні кошти. Я можу сказати по Києву. Я, як депутат Київради, опікуюсь кількома укриттями. От, наприклад, у нас є укриття на Лаврській 4. Ми його більш-менш привели до ладу, але ми не здатні проводити величезні капітальні ремонти. Не здатні, наприклад, бо ні в кого немає таких можливостей і коштів, щоб, наприклад, зробити там альтернативний вихід з укриттів, що логічно було потрібно. Свого часу, на початку війни, ми, наприклад, дуже багато опікувалися укриттям на Підвисоцького 6. Там є дуже активний голова ОСББ. Він обладнав укриття, ми йому допомагали, надавали теж обладнання. Зараз працюємо над тим, щоб туди надати вентиляцію, але це теж величезні кошти. І знову таки, це я вам розказую зараз на такому інтуїтивному рівні. А покажіть мені якісь нормативні документи, які би сказали, що таке безпечне укриття. Це має робити військова влада, це має робити на рівні центральному, затверджуватись, як з цим вирішувати питання. І от я думаю, що тут політики точно не потрібно. Тут не потрібно з'ясовувати, хто винуватий. Тут потрібно на центральному рівні центральної влади
ухвалити зміни до бюджету, розробити нормативи і почати обладнувати укриття, тому що ми бачимо, що це величезна проблема. А з'ясовування, хто винуватий, хто не винуватий, ну це точно не додає впевненості нікому. В першу чергу киянам, які живуть ледь не щоночі під обстрілами і бачать замість укриттів це з'ясування між чиновниками, хто винуватий, хто не винуватий. Ну, це, я так розумію, колізія в тому, що треба визначитися, хто за що відповідає в такому випадку. Кличко каже, 1,2 мільярда гривень було виділено на обладнання укриттів. Так, а куди тоді пішли ці кошти? Кошти, можливо, пішли на субвенцію в тих укриттях, які обладнані в школах. А решта укриттів, наприклад, в будинках, нема такої субвенції. І я вважаю, що це ж не проблема лише Києва, це проблема всієї України. Тут потрібне засідання, напевно, Верховної Ради бюджетне, де би були внесені зміни до бюджету і були показані ці кошти. Ну, у нас же є можливості виділяти кошти зараз, я так розумію, що Верховній Раді ухвалюють там на ремонт доріг, на ремонт якихось капітальних об'єктів. Це ж є? Є. То чому б не виділити ці кошти на ремонт укриттів, що пов'язано з безпекою громадян, що, мені здається, зараз пріоритет номер один. І тут місцева влада будь-яка, вона не може це ухвалити замість Верховної Ради. Знову таки, потрібні якісь загальні підходи, нормативні підходи, які би дали розуміння, що є таке укриття. От ми зараз вам говоримо про укриття, але ми не говоримо про бомбосховище. А чому ми так говоримо? Тому що бомбосховище – це вже дуже конкретний юридичний термін, напевно, з конкретними показниками ефективності, можливості захищати людей. А укриття – це дуже широке поняття. І, ну, з одного боку, зрозуміло, бо у нас ніхто не займався цими укриттями до повномасштабної агресії Росії. Але все одно нема визначення, що це, що там має бути, які там мають бути заходи безпеки, де взяти кошти, щоб їх обладнати. Ми зараз говоримо про елементарні правила безпеки, ну, наприклад, там, щоб стіна була капітальна. Але ж є ще дуже багато супровідних моментів, ну, наприклад, щоб був зв'язок, щоб були там медичні аптечки. На початку агресії от ми самі розвозили по київських укриттів аптечки, там вже їх не було. Або, наприклад, щоб там були протипожежна безпека, ну, наприклад, там вогнегасники. Це теж де це написано і хто це придумає? Знову таки, це мають бути якісь нормативні підходи, які би дали впевненість, що те, що робиться в укриттів, це не самодіяльність там окремих людей, активістів, кого завгодно, а що це цілеспрямована політика, яка спирається на норму закону. Тому ці речі потрібно зробити, звісно, на центральному рівні. І я не думаю, що зараз найкращий час з'ясовувати, хто в чому винуватий, зараз потрібно робити. Мені просто нагадує це ситуацію, коли була така сама ситуація з пунктами незламності взимку, коли центральна влада спускає зверху, дає вказівку обладнати певну кількість на певних територіях пункти незламності. А коли вже дійшло до реалізації і подивилися, як ці пункти незламності обладнані і що таке пункт незламності, така сама ситуація. Потім депутати Верховної Ради від «Слуги народу» почали ходити по пунктах незламності, зокрема по столиці, розповідати, як вони погано облаштовані. Ну, от я думаю, якщо депутати зараз приймуть зміни до бюджету, потім вони можуть проконтролювати, як ці кошти витрачаються. Це буде дуже правильний крок і єдиний, я думаю, правильний крок в цій ситуації, що склалася. Тоді полишимо цю тему поки що. Я думаю, що в будь-якому випадку рішення якесь буде прийнято. На цьому тижні наші сусіди, Молдова, приймали саміт Європейського політичного співтовариства. Туди завітав і президент України Володимир Зеленський. Цей формат був започаткований Францією для консолідації європейських країн, ну, без членства Європейського Союзу. Що ми побачили на цьому саміті? Які основні висновки можемо зробити? По-перше, ми побачили величезний політичний форум. Для європейської спільноти це справді унікальний захід. Більше того, це захід, де були присутні фактично всі представники країн, які входять до європейської спільноти. І ті, що входять до Європейського Союзу, і ті країни, які хочуть долучитись до Європейського Союзу, ну, наприклад, Молдова чи Україна. Є там відверті критики Європейського Союзу. Є навіть представники, ну, скажімо так, з латентно проросійською позицією, ну, наприклад, там Угорщина чи Сербія. Тобто це був величезний форум. І такий форум потрібен для того, щоб зрозуміти, принаймні, чим дихає європейська спільнота. І от, принаймні,
Хоча ну, це ж так, в такому форумі не можна очікувати, що будуть ухвалені якісь рішення. Це ж не формальний форум. Але можна очікувати, які питання хвилювали найбільше представників різних країн. І перше питання, яке всіх хвилювало, це питання безпеки. Це питання припинення війни в Україні, це питання недоторканності кордонів, і це питання, що нам потрібно робити з Росією. І різні країни це по-своєму дивилися. Ну, навіть та ж сама сумнівна Угорщина, вона теж по-своєму дивилася, але принаймні ніхто там не заперечує, що це проблема. Тому такий форум, він важливий, бо він показав, які головні проблеми зараз є перед європейською спільнотою. Проблема безпеки, проблема недоторканності кордонів. Нагадаю, що зовсім недавно європейська спільнота була захоплена зовсім іншими речами. Ну, наприклад, кілька років назад проблема номер один – це міграція. Хто зараз взагалі говорить про міграцію в Європейському Союзі? Але я нагадаю, що тоді казали, що тепер через наплив мігрантів, через кілька років Євросоюз розпадеться. Не розпався, і проблема зникла. Або, наприклад, час від часу європейська спільнота трусить питання економіки. Економічна криза, економічні нерівності між північю і півднем. Такі питання. Зараз це теж не особливо обговорюється. А зараз обговорюється питання безпеки. Я вважаю, для України це дуже гарний підсумок. Тому що нарешті в усьому Європейському Союзі і серед тих країн, які прагнуть долучитися до Європейського Союзу, є абсолютний консенсус, що питання безпеки має бути першим. Це саме найголовніше. А далі вже можна говорити про економіку, про інституційний розвиток, про боротьбу з корупцією, про що завгодно. А от питання безпеки номер один. І якщо ми маємо це розуміння, в Україні є шанс ставити це питання на всіх міжнародних форумах в тому контексті, що потрібно європейській спільноті зробити, щоб нарешті питання безпеки в Україні було вирішено. Я переконаний, що немає зараз в Європі жодного політика, навіть в найсумнівніших країнах, які б заперечували, що проблема української безпеки є зараз так само проблемою європейської безпеки. І Україна не так далеко від Європи. Це невід'ємна частина Європи. І це є проблема для самої Європи мати таку війну в Україні. І я думаю, що те, що відбулось в Молдові, дуже чітко показало, що в Європі немає опозиції цієї думки. По-різному бачать країни, як вирішити цю проблему, але не всі розуміють, що це проблема номер один. Дуже важливий нюанс, от знову таки, щоб зрозуміти те, що відбувається в Молдові на саміті, знову таки порівнювати. Знову, про що говорили ще недавно, от якби такий саміт відбувся, ну, наприклад, років 5 назад, обговорювали б, напевно, ціни на газ, обговорювали б нові газогони з Російської Федерації. От зараз це навіть ніхто не обговорює. І як от зразу без російського газу стало краще атмосфера в європейській спільноті? Наскільки там почали ставитись з більшим розумінням до України, наскільки там менше стало політиків, які щось намагаються подружитися з Путіним. Таких майже там уже немає. Тому Європа трансформується. Вона показує, що вона може давати відповідь на ті виклики, які стоять перед Європою, що Європейський Союз не перебуває в кризі, а тим більше не перебуває в кризі Північно-Атлантичний альянс, що там розуміють, що відбувається у світі. Ну, але це і демократична спільнота, тому проблеми, які для них актуальні, вони не вирішуються одразу. Це через дискусії, через процедури. В цьому полягає головний недолік демократії, в тому, що проблема будь-яка вирішується, але дуже довго і через довгі процедури. І от європейська спільнота якраз показує свою життєздатність. Тому я вважаю, це був дуже добрий форум, дуже гарний. Символічно, що, до речі, цей форум відбувся в Молдові. На ньому було ще такий важливий підсумок, який дуже гарно озвучив Борель. Він сказав, що Молдова може долучитися до Євросоюзу навіть попри те, що Молдова повністю не контролює свої кордони. Це дуже важливий меседж. Звісно, не тільки для Молдови, а й для України. В Європі розуміють, навіть на найвищому рівні, що питання територіальної недоторканності країн – це надзвичайно важливо, це ключове. Але це ж не має заперечувати інтеграцію цих країн до європейської спільноти. І тому, якщо це вже Молдові кажуть, то я думаю, що у України є всі шанси для того, щоб отримати абсолютно чіткий план, коли Україна конкретно може долучитися до європейської спільноти у якості повноправного члена і до НАТО.
Можливо, це не буде завтра чи через місяць, але те, що про це потрібно говорити в конкретних датах, це однозначно. І цей саміт в Молдові показав, що політичні умови для цього в Європейському Союзі існують. Ще одну тему, яка підіймалася на цьому саміті, я би хотів зараз зачепити разом з вами. І знову ж таки, цю тему зачепила сама Майя Санду і президент Володимир Зеленський. Це Придністров'я. Це якраз до тих безпекових питань, які піднімалися на саміті. Майя Санду сказала, що не виключає можливості навіть того, що українські збройні сили можуть перебувати на території Молдови, якщо це буде необхідно. Зеленський там свій спіч готував, відповідав на запитання стосовно того, що робити з тим військовим контингентом Російської Федерації, який перебуває на території невизнаної цієї так званої республіки. Чи говориться про те, що Україна може включитися в цей процес, скажімо так, деокупації цієї частини? Я зараз буду казати винятково свою думку. Угу. І вона полягає в тому, що мені здається, що раніше Молдова була проти того сценарію, щоб, наприклад, українські збройні сили перебували на території Молдови. І так само мені здається, що зараз ця думка змінилася. В Молдові починають рішучіше дивитися на проблему Придністров'я. І, напевно, вже не виключають того сценарію, що у випадку, якщо від Придністров'я буде надходити загроза для України, то ця загроза буде вирішена військовим шляхом. І от саме про це говорить Санду. І вона говорить це публічно. І це важливо, що вона говорить це на форумі, де теоретично представники інших європейських країн мали би щось заперечити, якщо вони щось мають проти. Але ніхто нічого не заперечує. Ніхто, наприклад, не говорить, що це буде ескалація чи щось подібне. Тому я, звісно, не є військовий, я не можу казати, що зробить українські збройні сили. Але подібні слова Санду означають, що у випадку, якщо від Придністров'я буде надходити загроза, для України не буде проблемою політична воля Молдови, щоб вирішити питання Придністров'я військовим шляхом. Угу. Ну, знову ж таки, чи це може відбутися зараз? І чи на часі це зараз? Це, я думаю, вже не політичне питання. Це питання військової стратегії. Його треба адресувати до нашого генерального штабу. Але я думаю, що в будь-якому разі ми маємо розуміти, що Придністров'я – це проблема безпеки, яка залишатиметься для України навіть після завершення бойових дій, навіть після відновлення кордонів України 1991 року. Тому що Придністров'я – це така гаряча точка, яка, ну, для Росії завжди було таким принципом. Вони створювали конфлікти на пострадянському просторі у всіх країнах, які не встигли вступити в НАТО. І через ці гарячі точки розхитували ситуацію всередині цих країн. Ну, так завжди вони робили. На Кавказі, в Молдові, вони в Україні так намагалися зробити через оці от фейкові республіки. Тому Придністров'я залишатиметься військовою проблемою і безпековою проблемою. До речі, одна така гаряча точка має шанс бути нарешті розв'язаною. Це Нагірний Карабах. Угу. Там лідери Вірменії, Азербайджану близькі до того, щоб укласти мирну угоду. Прем'єр Пашинян Вірменії заявив про те, що він готовий визнати Нагірний Карабах частиною Азербайджану. Ну і це, власне, головна була перешкода до укладання цієї мирної угоди. Тепер вона подолана. І це означає, що в двох країн, у Вірменії і Азербайджану, будуть розв'язані руки. Вони втратять будь-який зв'язок з Москвою. І Росія просто вимушена буде піти, ну, як мінімум, з більшої частини Кавказу. Це дуже добре. Так от, така сама гаряча точка є в Україні, в іншій країні, в Молдові, вона називається Придністров'я, і теж її треба якось розв'язувати. Ну, тут важливі, звісно, спільні дії і Молдови, і України, і, звісно, тут потрібна спільна воля і країн НАТО, і європейської спільноти, з тим розумінням, що проблема Придністров'я – це не лише проблема Молдови, це проблема так само всієї європейської спільноти. Якщо таке розуміння буде, то я думаю, що знайдеться і час, і місце, як цю проблему розв'язати. Про можливі мирні переговори, про які на цьому тижні заявив міністр оборони Індонезії, він запропонував мирний план щодо війни в Україні. Цей мирний план складається із деяких пунктів: створення демілітаризованої зони, референдуму
організацію Об'єднаних Націй на території, яку він назвав спірною. І, звичайно, там іще мова йшла про, зараз просто процитую, припинення вогню на нинішніх позиціях. Звідки, знову ж таки, виникають ось такі ідеї? Чому вони озвучуються через ось такі, віддалені країни? Коли вони озвучуються через віддалені країни, то це треба сприймати, як той факт, що війна в Україні є головною політичною і безпековою проблемою у світі. І кожна країна намагається щось сказати з цього приводу. Іноді вони кажуть трошки неоковирно, іноді кажуть відверті дурниці. От мені здається, план від Індонезії – це з тої самої серії. При всій повазі до Індонезії, до їхніх зусиль, але, звісно, ні про які розведення військ не може йти мова. Ну, то, що виходить, що українці мають відступати на 15 кілометрів по своїй території вглиб, добре, а росіяни по українській території відступлять. Тоді за цією логікою Росія має забрати 15 кілометрів своїх військ від українсько-російського кордону, наприклад, в Курській області, в Брянській області, відійти вглиб. Тоді за логікою щось можна сказати. Але це я кажу лише для того, щоб показати безперспективність цього плану. Але головна причина безперспективності цього плану навіть не в дурницях, які вони там пропонують, а в тому, що подібні плани можуть пропонувати країни, які мають реальні інструменти реалізації своїх планів. От, наприклад, може висувати мирні плани Захід. Чому? Тому що він має інструменти. Він має війська, він має військову підтримку України, він має економічні важелі впливу на Російську Федерацію. Він може пропонувати якісь мирні плани. Теоретично, навіть Китай може щось пропонувати, тому що від Китаю залежить, наприклад, економічне майбутнє Росії. От якби, наприклад, Китай хотів миру в Україні, він би міг зробити це за один день. Для цього потрібно було перестати купляти російську нафту. І все, війна б завершилась, Росія б зразу забрала свої війська, тому що в Росії б наступив дуже швидко економічний колапс. Це був би, до речі, найкращий економічний план від Китаю. Але я веду до чого? До того, що Китай може висловлювати будь-які мирні плани, тому що він реальний вплив має на процеси, він може щось сказати. А на що може, наприклад, сказати Південно-Африканська Республіка або Індонезія? Тобто це абсолютно порожні слова, які просто дають можливості лідерам цих країн заявити на міжнародній арені, що вони за все хороше, за мир, і вони навіть знають про таку проблему, як Україна, навіть можуть її знайти на карті, навіть можуть подивитися в якісь там підручники по політології і з'ясувати, і запропонувати якісь мирні плани, які колись реалізовувались в минулому. Оце так і все. А насправді, якщо серед усіх мирних планів, які розглядаються на Заході, зараз є дві моделі, які, такі вони на слуху. Це так звана ізраїльська модель і так звана німецька модель. Ізраїльська модель полягає в тому, що країни Заходу готові надати гарантії безпеки України вже під час війни. І це підтримка військова, фінансова, але з одним нюансом, що ніхто не дає гарантії Україні, що вона може приєднатися після завершення бойових дій до Північно-Атлантичного альянсу. І тому це ізраїльська модель. Ізраїль же не належить ні до НАТО, ні до ніякого іншого блоку. Він сподівається лише на власні зусилля, але при цьому отримує усіляку військову підтримку. І чіткі гарантії від країн, які підтримують. Щодо військової підтримки. Так. Але не щодо того, що представники інших країн будуть разом з ізраїльтянами воювати спільно в одних і тих самих шансах. Такої гарантії ніхто не дає. І я вважаю, що цей план, він, звісно, краще, ніж нічого, але по факту він вже є в Україні. Адже зараз вже Україна отримує всю ту саму підтримку. Саме так, уже зараз Україна має гарантії по військовій підтримці. І так само Україна, на жаль, воює сама. Тому це ми вже маємо. На це згоджуватись це буде, м'яко кажучи, мало. І тому є друга модель. Вона ще не дуже популярна, але її обговорюють. Це так звана німецька модель. А чому німецька? Тому що свого часу, під час Холодної війни, Німеччина була розколота на східну і західну. Західна Німеччина змогла приєднатися до НАТО, до європейської спільноти. Вона не визнавала поділ Німеччини. Вона говорила про те, що рано чи пізно ми об'єднаємось. І це наші зусилля спрямовані на те, щоб об'єднатись. І це не завадило Німеччині, західній частині, інтегруватися в усі західні структури. Це завершилось тим, що Німеччина в результаті таки об'єдналася. Зараз це єдина потужна країна. І вона пройшла всі етапи, і як член НАТО, і як європейської спільноти.
Щось подібне теоретично можна розглядатись і на до України. Ну, звісно, на щастя, Україна не втратила скільки територій, скільки свого часу втратила Західна Німеччина, якщо вважати, що Східна Німеччина була окупована. Але важливо нам мати зараз політичне запевнення, що інтеграція України до НАТО, до європейської спільноти може вже відбуватись під час бойових дій. Що вже зараз, навіть якщо ми не маємо ніякого миру з Росією, ми маємо дуже конкретні політичні і практичні кроки наших західних партнерів щодо того, що Україна вже є частиною цієї спільноти. І от ця німецька модель, вона, мені здається, набагато перспективніша для нас. Звісно, вона має бути за тою мовою, що Україна ніколи не визнає ніякої окупації Росії. І Україна прагнутиме до того, щоб кордони 91-го року були непорушними. Але до того, коли це станеться, ми повинні вже бути членом і Північно-Атлантичного альянсу, і європейської спільноти. Оце є друга модель робоча. Тому от є ці дві моделі, ізраїльська і німецька, навколо них, мені здається, будуть обговорюватись найбільше дискусій. Це такі моделі миру, ну, про які можна говорити. А моделі миру від Індонезії чи Південно-Африканської республіки, я не думаю, що треба їх взагалі сприймати всерйоз. Хоча, як екзотику, можна їх обговорити, показавши зайвий раз, наскільки популярна, м'яко кажучи, не в дуже хорошому сенсі, українська війна у світі, і показати недолугість деяких політиків, які в цій війні абсолютно нічого не розуміють. Тому тут, напевне, і багато в чому залежить ще й від наших Збройних сил, які чим більше вони зможуть звільнити території, тим краще це буде для України. Якщо це питання буде підніматися, що треба сідати за стіл перемовин, треба вже якимось чином домовлятися про припинення вогню. І, звичайно, коли Збройні сили і все українське суспільство розуміє, що нас не відгороджують від НАТО і європейської спільноти. І, наприклад, на наступному саміті НАТО в Вільнюсі нам скажуть, що ви можете вже приєднуватись до НАТО. Ну, можливо, от завершаться бойові дії, вже конкретними діями можемо говорити, що ми частиною НАТО. Тоді, звісно, і Збройні сили отримують більше підтримки, і українська спільнота, і всі ми будемо більш натхнені. Тому що, в принципі ж, ну, ця вся війна, вона ж навіть не про Україну, Росію, вона про дві цивілізації. Про європейську і дикунську російську. І от щоб розуміти, що розкол проходить там, де лінія фронту. І для України принципово важливо, щоб цей розкол відбувався не на лінії фронту, а на кордонах 91-го року. Хай це не відбудеться одразу, хай це відбудеться поступово. Але ми хочемо, щоб таку саму позицію мали країни Заходу. І вони, маючи цю позицію, говорили, що Україна є частиною європейської спільноти, ЄС і НАТО, і зараз в неї є тимчасові проблеми, вона не контролює повністю свою територію, але зараз ми можемо говорити про те, що вона все одно колись буде контролювати і буде вже повністю мати можливість приєднатися до європейської спільноти і НАТО в кордонах 91-го року. Один важливий нюанс. В самих країнах НАТО є важливий прецедент, коли 5-та стаття статуту НАТО, яка означає напад на одну країну, означає напад на всіх, може не розповсюджуватись на всі території тих країн, які входять в НАТО. Ну, наприклад, Іспанія не має гарантії, що її анклави у Африці НАТО буде захищати. Або, наприклад, Франція не має гарантій 5 статті НАТО, що її заморські департаменти будуть захищати. Або, наприклад, на Гаваї, які належать Сполученим Штатам, так само не розповсюджується 5 стаття. Це проблеми цих країн. Тому ми маємо навіть прецеденти в країнах НАТО, коли, ну, теоретично, якби виникли бойові дії в цих країнах, то може НАТО дати гарантію на одну територію і може не давати тимчасово на гарантії на іншу територію. Тому можна шукати різні моделі. І от я думаю, над цим потрібно працювати, звісно, нашим українським дипломатам. А в випадку з Україною, про які території може йти мова? Мова йде про те, що країни НАТО можуть нам поставити умови, що ми можемо дати вам гарантію на безпеку на ту територію, яку контролює Україна. А на ту територію, яку не контролює Україна, ми вам дамо гарантії, як тільки Україна буде контролювати її територію. І я думаю, що про це вони можуть говорити. Для України це явно не ідеальний варіант. Ну, звичайно. Але це принаймні той варіант, який нам дасть можливості інтегруватися повною мірою в НАТО і в Європейський Союз, навіть маючи війну. Тобто, якщо ми
там дійдемо до кордону адміністративного з Кримом, анексованим, і далі не просунемося, а за цей період, можливо, нас приймуть в Північно-Атлантичний альянс, дадуть певні гарантії, то далі, скажімо так, доля Криму залежить вже виключно від самої України. Ні, звісно, просто далі гарантії НАТО вже будуть розповсюджуватися на території Криму. Ну, знову таки, німецька модель. Угу. Гарантії НАТО, коли Західна Німеччина була членом НАТО, розповсюджувалися тільки на Західну Німеччину. Ну так. А потім, коли вона об'єдналась, гарантії почали розповсюджуватись на всю Німеччину. Знову таки, це не ідеальний варіант, але ми зараз повинні шукати можливості. Але це хоч якийсь варіант. Ми повинні варіант, шукати так. можливості, щоб нам не сказали ні. І от це буде, ну, по-перше, я думаю, що це буде політична криза на самому Заході, тому що не можна казати такій країні, як Україна, яка зараз веде сам на сам війну з Росією, казати ні. Ну, це буде криза. Але нам то байдуже, що буде. Нам важливо, щоб українці, які ведуть боротьбу зараз за свою незалежність і за приналежність до Європи, не почули це ні. Тому ми потрібні шукати такі самі моделі. І я думаю, що ідеальна модель, якщо ми говоримо про німецьку модель, мала би звучати так, що зараз гарантії розповсюджуються на цю територію, але ми визнаємо Україну лише в кордонах 91-го року. І, звісно, ці гарантії будуть розповсюджуватись з часом і на територію, яка зараз, можливо, ну, Україна тимчасово не контролює. Знову повернемося до саміту у Молдові і зробимо деякі короткі висновки. Зараз з нами на зв'язку Богдан Мироненко, експерт із Центральної Європи та Балкан аналітичного центру Адастра. Я вас вітаю, пане Богдане. Добрий вечір. Вітаю. Добрий вечір. Які ви можете зробити висновки із цього саміту, який відбувався в Молдові? І наскільки ми побачили, от мені цікаво, що Молдова корисного з цього саміту винесла, зважаючи на те, що там, ну, дуже сьогодні нестабільна ситуація із цим проросійським впливом, проросійським лобі? Ну, насправді Молдова дійсно гідно і яскраво, я би навіть сказав, провела цей саміт. Вона показала, що вона може бути, скажімо, не лише майданчиком у такому темпоральному плані, плані просто місця проведення, а і що вона може бути важливим і доволі якісним, я би сказав, навіть посередником між між країнами Заходу, Півночі, Півдня, Сходу Європи, що вона може в принципі об'єднувати, і що дійсно вона може бути місцем, де всі лідери, незалежно від того, чи є їхня країна в ЄС, чи ні, які, скажімо, стосунки їхня країна має з ЄС, чи існують там дійсно якісь певні складнощі, де всі лідери можуть зустрічатися, де вони можуть говорити, можливо, там іноді це має такі не зовсім серйозні на перший погляд форми групових фото, чи постискань, чи просто чогось такого іншого, але насправді за цим усім стоїть дуже велика сила. І очевидно, що допоки лідери можуть зустрічатися і говорити, допоки у них буде стимул шукати вирішення спільних проблем. І мені здається, що найбільш яскраво насправді це ілюструє от там ситуація на Кавказі. Звичайно, були певні, скажімо, варіанти того, що, мовляв, представники Азербайджану і Вірменії можуть навіть 1 червня підписати якийсь такий чітко оформлений мирний договір стосовно карабаської ситуації на цьому саміті. Ну, цього, в принципі, не сталося, але разом із тим той факт, що багато лідерів були там присутні, що вони розмовляли, що там врешті-решт були, наприклад, президент Вучич і президент Коосмані, представники Сербії і Косова протиборчих сторін. В принципі, багато кого це дійсно заспокоїло і дало надії, що поки що, скажімо, конфлікти у Європі, які не переросли в очевидно гарячу фазу, і ще можна такими методами розмов, скажімо, цивілізованих розмов вирішувати. Голова дипломатії Жозеп Борель попередив Сербію і Косово про наслідки заворушень. Європейський Союз може вжити певних заходів і через ті заворушення, які стались на у північних районах частково визнаного Косово. А що це за наслідки можуть бути?
Ну, насправді ситуація у Косово – це ситуація, яка не вигідна нікому. Тобто вона не вигідна, очевидно, Косову з огляду на те, що Альбін Курті вже отримав, скажімо, таку догану від посла США, від пана Говенді. Він сказав йому, що США не мають фактично жодного там великого бажання заступатися за Косово. Це має негативні наслідки для Сербії, тому що вона теж може постати в образі такого розпалювача спокою. Ну і, звичайно, це не має жодного позитивного впливу для Європейського Союзу, тому що у нього вже існує величезний, скажімо, головний біль із ситуацією в Україні. Існує дуже багато внутрішніх проблем у блоці, а тут тобі додається ще й ситуація в Косові. І мені здається, що насправді рішення прем'єр-міністра Курті про те, що буде проведено нові дострокові, скажімо, місцеві вибори у муніципалітетах Косова, де проти цього протестувало сербське населення, це гарне і мудре рішення, яке показує, що якраз влада Республіки Косова є, скажімо, такими дорослими, умовно кажучи, є готовими до компромісу, готовою до компромісу стороною, а не якраз Сербія. І мені здається, насправді, що в принципі це можна дійсно трактувати як позитивний сигнал. Очевидно, що не у всьому вони дійсно проявили таку повну мудрість, як цього би хотілося, тому що, ну, на превеликий жаль, дійсно було застосовано насильство іноді достатньо невибірково, скажімо так. Але я дуже сподіваюся, звичайно, що зараз влада Республіки Косово проявила себе дійсно по-дорослому, по-серйозному. Чи не інспіровані ці заворушення, зокрема, і Російською Федерацією, яка ось за своєю практикою втручання в різноманітні конфлікти, різноманітні невизначені ситуації, намагається таким чином дестабілізувати ситуацію в регіоні? Ну, насправді, я думаю, що це якраз та ситуація, коли Сербія прекрасно справляється сама. Тим паче, що фактор Косова для неї вже роками має таке, скажімо, такий дуже болючий характер. І тут очевидно, що навіть без підбурювань із боку Москви вона повністю тут справляється. Президент Вучич повністю тут сам справляється. На 12 балів, просто я б навіть сказав. Москві, звичайно, абсолютно невигідне врегулювання на Балканському регіоні. І тому протягом всього цього часу, оце цього такого політичного напруження від інавгурації косовських мерів і закінчуючи оголошенням прем'єра Курті про те, що будуть проведені дострокові вибори, Москва постійно так от під'южувала, підначувала, як то кажуть, сербську сторону, заявляючи, що да як же ж це так, да вони не мають права, да це ви якраз маєте рацію, та ви не здавайтеся, та це Пріщина і західні куратори, щось там таке незрозуміле буде. Очевидно, що Росії вигідна, скажімо, дестабілізація Балканського регіону, і Росії вигідно спробувати якось так потрошку засовувати туди свої щупальця, грубо кажучи. Але великою з цього нічого не вийде, тому що, в принципі, процес врегулювання у Косові, він із самого 99-го року, ну, майже на 97-98% залежний від НАТО і ЄС, і тому там якраз усе можна вирішити достатньо стабільно. Я у цій ситуації більше переживаю за владу Республіки Косово. Якраз їй необхідно поводитися так, аби не стати такою собі, знаєте, таким собі, такою якоюсь собі молодшою, надокучливою сестричкою для ЄС, де можуть врешті-решт утомитися і за аналогією із Сирією віддати це, як то кажуть, на аутсорс комусь місцевому. Оце буде дійсно небезпечно. Зрозуміло. Дякую дуже за коментар, що долучились до нашого ефіру. Богдан Мироненко, експерт Центральної Європи і Балкан аналітичного центру Адастра, був з нами на зв'язку. А тут знову ж таки, вже якщо трохи ближче до нашого... зараз йдемо на коротку паузу, після цього повертаємось. Коротка пауза. Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка вже надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску... Макмілан ТАК-338 – гвинтівка з повздовжню ковзним поворотним затвором американського виробництва. Призначена для стрільби на дальні та наддалекі дистанції. Використовувалась в багатьох конфліктах по всьому світу, в
тому числі в ході війни в Іраку, де легендарний Кріс Кайл здійснив свій самий дальній постріл і уразив ціль на дистанції 1920 метрів. В Україні перебуває на озброєнні спецпідрозділів ЗСУ, поліції, а також СБУ. Має важкий матчевий вільновивішений ствол довжиною 67 сантиметрів та калібр 338 Лапуа Магнум. Вона вже у війську. А ти? Привіт, я Влад Волошин. Поки наші воїни міцно стоять на фронті, ми у проєкті «Музичний фронт» дбаємо про їх бойовий дух і підтримуємо українських артистів. Наша наступна гостя – співачка М'ята. Отже, найближчої неділі, 19.00, «Музичний фронт» на прямому. Не пропустіть. В нашій студії Сергій Таран, політолог, депутат Київради від Європейської солідарності. На цьому тижні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову заявив, що наступ Збройних сил України призведе до кровопролиття і закликає Україну знову сісти з Росією за стіл мирних перемовин. Я не можу зрозуміти, країни Європейського Союзу, от саміт в Молдові, ми самі з вами про це говорили, про те, що, в принципі, як стало добре дихати без російського газу, без російського втручання. Орбан сидить на цій голці. Невже немає ніяких механізмів для того, щоб свою країну вивести із цієї залежності від Російської Федерації? Справа не лише в Орбані. Коли Угорщина робить якийсь черговий геополітичний ляп, наприклад, цей заклик до миру Орбана, він був проілюстрований відеороликом уряду Угорщини, на якому зображена карта України без Криму. І без частини Донбасу там. От питання, Донецьку, Луганську. Чому? Ставиш весь час питання, для чого це потрібно Угорщині, яка є членом НАТО, членом європейської спільноти, постійно демонструвати прихильність гібридним планам Кремля. От для чого? І перша думка – це тому, що Орбан мав довгі зв'язки з російськими спецслужбами. Це хороша версія, але вона не пояснює всього. Просто треба розуміти більше угорську політику. І вона трохи дивна. Вона відрізняється від будь-якої політики з країн-сусідів. Ви знаєте, яка зараз одна з найпотужніших тем в угорській політиці впродовж останніх десятка років? Це проблема Тріанонської угоди 1920 року. Ця угода була укладена за підсумками Першої світової війни, і за нею Угорщина, як країна, яка програла Першу світову війну, втратила близько 2/3 своїх територій. І це травма для Угорщини була. Це була для неї історична травма, навіть культурна травма. І угорські політики про це переживають. Вони, звісно, не можуть сказати, що давайте, може, ми переглянемо цю угоду, бо це буде виглядати, м'яко кажучи, дуже дивно. Але вони постійно говорять, наприклад, про порушення прав національних меншин угорців у всіх сусідніх країнах, які опинилися в цих країнах після цієї самої Тріанонської угоди. І такі самі проблеми, які Україна має з Будапештом через угорську меншину на Закарпатті, Угорщина має з іншими сусідами, з Румунією, Словаччиною. Досі навіть мають. Хоча найбільше ці проблеми були до того, коли ці всі країни стали членами Європейської спільноти і НАТО. От уявіть собі, про що думають Угорщини. Тобто вони переживають фантомні болі. До речі, такі самі фантомні болі, які переживає Путін. Тільки Путін хоче відтворити свою імперію, а в Угорщині, можливо, мріють про свою недоімперію. Бо вони ж в Австро-Угорській імперії були ж частиною більшої імперії. І коли кожного разу, коли будь-де, будь-якій країні політики мислять категоріями відтворення якихось імперій чи недоімперій, такі політики виглядають жалюгідно. От Угорщина – це приклад, тому що всі їхні ініціативи в зовнішній політиці завершуються нічим. От скажіть, хоч одна ініціатива Угорщини була підтримана в європейській спільноті? Ні. Більше того, зараз в Європейському парламенті навіть хочуть відсторонити Угорщину від майбутнього головування в Європарламенті, тому що вона не поділяє цінностей Євросоюзу. До чого це доводить політика? Угорщина пересварилася з усіма сусідами, пересварилася з Брюсселем, пересварилася зі Сполученими Штатами. Заради чого?
через оці фантомні болі. Тому до тих пір, поки сама угорська політика буде жити цими фантомними болями, там ніколи не буде конструктивної позиції. І тому питання зовсім не в Орбані. Питання в тому, що угорській політиці треба пережити це і думати про майбутнє. Про реформи, про зміни, про спільну безпеку. Ну, багато ж країн, навіть сусідів, які свого часу жили фантомними якимись болями чи конфліктами, вони ж уже це подолали. І тому Угорщина – ні. Напевно, остання вона. І я сподіваюся, що вона це зробить, тому що це гарний сусід з гарною історією. Я переконаний, що ми повинні мати дуже дружні стосунки. У нас навіть було спільні важкі сторінки, наприклад, свого часу Радянський Союз придушив повстання в Будапешті після Другої світової війни. Так само, як зараз Росія хотіла застосувати такі самі методи, почавши великомасштабну агресію в Україну. Тобто нам є, насправді, про що говорити навіть в минулому. Але треба перестати жити цими фантомними болями і сподіватися, що зміна світового порядку, як там кажуть, може дати Угорщині якісь нові можливості в зовнішній політиці, і я так скажу м'яко, особливих зв'язках з угорськими меншинами на території інших країн. Треба про це забути. Але Угорщині поки це не забувають, і поки цим живуть, і кожного разу виставляють себе в якомусь неправильному світлі. І що погано, в першу чергу, для самої Угорщини. Ну, тут, напевно, треба в самому суспільстві угорському розуміти, що треба, можливо, переглянути, а чим живе ваш уряд насправді, які зв'язки Орбана, раз він так відстоює позицію Путіна, і що його пов'язує якраз ось з цим путінським режимом. Можливо, якісь фінансові зв'язки. Або треба як рятувати угорську економіку. Ну, от, приклад, парадокс. Угорська економіка залежить від фінансування з Євросоюзу. Угу. Залежить. Це вже теж саме по собі багато що говорить про угорську економіку. І при цьому Орбан не може отримати повністю цього фінансування, тому що в Брюсселі сказали, раз у вас в Угорщині є проблеми з демократією, з порушенням фундаментальних основ, як управляється суспільство в часи демократії, ми вам не даємо це все фінансування. Ми ж не будемо фінансувати там напівавторитарний режим. Що в Угорщині відповіли? Якимись змінами? Ні. Орбан сказав, якщо ви нам зупиняєте фінансування, ми будемо використовувати право вето і блокувати фінансування Україні. Бо Україна – неповноцінна держава. Так же було буквально кілька місяців тому. Чим це завершилось? Та нічим для Угорщини. Знову-таки, вона пересварилася з усіма. Пересварилася з Брюсселем, з усіма сусідами, з Україною. І що, економіка Угорщини стала краще? Чи отримали повною мірою фінансування Європейського Союзу? Ні. Чи подумали угорці над тим, як змінити щось в своїй економіці, щоб, можливо, цього фінансування стало менш потрібно? Ні. Чи, можливо, якось підходи до використання тих коштів, які дає Євросоюз, змінити? І, можливо, наприклад, побудувати нову інфраструктуру, а не кидати в соціалку, як зараз це робить уряд Орбана? Ні. Тому, насправді, в угорському суспільстві є дуже багато проблем. І, напевно, що угорцям про них треба більше говорити, ніж про те, як задовольнити фантазії Путіна і запропонувати якісь мирні плани, які ніколи не будуть здійснені. Пане Сергію, дуже вам дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Друзі, Сергій Таран, депутат Київради від Європейської солідарності, політолог, в цій годині був в нашій студії. Я ще раз вам нагадую, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте лайки під кожним відео, підписуйтесь на Telegram-канал. Свіжа оперативна актуальна інформація, алгоритми ви всі вже бачите на своїх екранах. Зараз після паузи, після програми «Репортер» ми повернемося до студії з наступним гостем. На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Російська армія з авіації обстріляла Херсонщину. За повідомленням обласної військової адміністрації, у Веселому поранена 64-річна жінка. Є й руйнування. Ворог керованими авіабомбами знищив приміщення сільгосппідприємства. Атакували росіяни і Борислав. Там поцілили у територію заводу. Сили протиповітряної оборони відмінно спрацювали на Полтавщині. Про таке повідомив голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Він додав, що влучань не зафіксовано. Більше подробиць не уточнив. Відомо лише, що повітряна тривога в області тривала понад 2 години.
Троє дітей, які постраждали унаслідок обстрілу передмістя Дніпра, у тяжкому стані. Про це розповів керівник області. Загалом унаслідок атаки постраждали 5 дітей та 17 дорослих. Загинула дворічна дівчинка. Російські війська вдарили по Підгороднинській громаді напередодні пізно ввечері. Ракета влучила між двома багатоповерхівками. Повністю зруйновані 6 квартир, пошкоджені 10 приватних будинків, автівки, магазин та будівля пожежно-рятувального підрозділу. За даними Генштабу, ворог вдарив балістичною ракетою «Іскандер-К». І вдруг на мене почав падати холодильник, упав сюди, на позвоночник. І все, я смотрю, все сипеться, все. Я поняла, я глянула небо. Я все поняла, но я в тот момент не растерялась. Я начала кричать, я закрыла все так и начала кричать, потому что пыль зашла и дым какой-то, откуда он. Мое кресло, мой бойлер и стиральная машинка. Мене не було, я якраз їхав з міста сюди, буквально хвилин за 15. Тобто, якби я приїхав раніше і планував знаходитись на кухні, бо вікно вилетіло якраз там, де я зазвичай вечеряю. Другий день народження. 4 крилаті ракети та 3 шахеди збила наша ППО цієї ночі. Про це відзвітували у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні 6 крилатих ракет з району Каспію та 5 ударних дронів із Брянської області. За попередньою інформацією, до Києва не долетіла жодна повітряна ціль. Усе, що прямувало у бік міста, збили ще на дальніх підступах. 2 ворожі ракети, які не вдалося збити, влучили у оперативний аеродром поблизу Кропивницького. Прикордонники збили 3 ворожі дрони над Сумською та Чернігівською областями цієї ночі. Військові показали фото уламків шахедів. Від опівночі росіяни обстріляли 5 громад Сумщини, зокрема у Серединобудській. Пошкоджена будівля агрофірми, приміщення майстерні та автівки. У Миколаївській зачепило нежитлові приміщення, а у Шосткінській громаді – пошкоджена територія міського парку. Майже 90 разів окупанти били напередодні і по Запорізькій області. Більшість обстрілів були із артилерії. Під вогнем опинилися Гуляйполе, Уріхів, Чарівне та Кам'янське. Загалом понад 20 прифронтових населених пунктів. Ніхто не постраждав, втім зруйновані 16 об'єктів, а це будинки, квартири та комунікації. 4 мирних жителі загинули і ще 8 поранені. Окупанти не припиняють обстрілювати Донеччину. Найбільше постраждалих у Курахівській громаді. Серед потерпілих є 2 дітей. У Нью-Йорку та Часовому Яру пошкоджені будинки. Є руйнування також і на Лисичанському та Донецькому напрямках. У Слов'янській громаді під обстріл потрапила територія підприємства. Росіяни сьогодні вранці масовано обстріляли Вовчанськ на Харківщині. Як повідомила обласна влада, у місті пошкоджена адмінбудівля, частково зруйновані 2 будинки та господарчі споруди. Також вранці армія агресора із вертольотів ударила по селу Івашке Богодухівського району. Минулося без масштабних руйнувань та жертв. Із танків ворог бив по селу Гурів-Козачок. Є пряме влучання у будинок культури. Минулої доби ворог обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського, Богодухівського та Ізюмського районів. Поранена 74-річна жінка. Є пошкодження об'єкту цивільної промисловості, приватних будинків, господарських споруд та будівлі ферми. Протягом доби росіяни намагалися наступати на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Успіху не мали. А загалом відбулося 23 бойових зіткнення. У районі Мар'їнки українські військові відбили 11 атак противника. На Авдіївському та Шахтарському напрямках ворог обстрілював населені пункти. Авіація Сил оборони завдала 17 ударів по району зосередження особового складу та зенітно-ракетних комплексів ворожого війська. При цьому окупантів знищують не лише наші захисники. Є випадки, коли росіяни самі тікають із позицій. В Сватовому Луганської області 2 червня дезертирували близько 40 військовослужбовців російських окупаційних військ, які самовільно залишили бойові позиції, у зв'язку з чим з метою пошуку російських дезертирів було задіяно 2 російських вертольоти та підрозділ Росгвардії окупантів.
Не лише обороняються, але й контратакують. Ситуація на східному напрямку ускладнюється, втім, на окремих ділянках фронту сили оборони просуваються вперед. Про це розповів командувач сухопутних військ Олександр Сирський. За його словами, попри чисельну перевагу ворога та спробу наступати, нашим військовим вдається контратакувати та йти далі. Зокрема, на Сватівському напрямку українські захисники просунулися на 400 метрів вперед та крок за кроком звільнили значну ділянку території у районі Іванівського лісу. Їх убила Росія. У Харкові показали виставку «Втрачене дитинство». Це світлини та історії дітей, які загинули унаслідок російської військової агресії. Із відвідувачами виставки поспілкувались і мої колеги. Кирила, Єгора та Артема Прийменків вбили російські військові. Троє братів разом з мамою, татом та бабусею загинули торік у березні внаслідок російського авіаудару по Сумах. Поряд з фото дітей – історія їхнього життя від першої особи. Ніби це саме дитина розказує про себе, тому що більше у цих дітей розповісти про себе можливості не буде. Вони вбиті. Виставка «Втрачене дитинство» розгорнута на одній зі станцій харківського метро. Для багатьох харків'ян саме підземка стала прихистком від російських бомбардувань. Кожна з історій – як особиста втрата. Сльози наворачуються на очі, бо це дуже сумно, дуже боляче. Ми знаходимося у війні з такими ненормальними сусідами, які не тільки, що вони обіцяли, будуть воєнні об'єкти бомбити, але вони дітей наших бомблять і мирних громадян. Але це саме тяжке – це діти. Знайоме обличчя шукає серед десятків фотографій пані Світлана. Російська ракета вбила однокласника її доньки. Ну, ракета летіла і попала в дом. Вони з папою йшли. Вместе з папою погиб. 484 дитини загинули в Україні з початку російського повномасштабного вторгнення. Це дані Офісу Генпрокурора. Тут на виставці зібрані історії більше як 20 дітей. Це діти з сіл, містечок, областей, в тому числі Харківської області. І щодо віку, ви знаєте, тут є маленькі діти, є підлітки, а є діти, які навіть не встигли народитися. Їм не дала Росія народитися жодного шансу, вони були вбиті до народження. Історії вбитих Росією українських дітей, збереження пам'яті та спроба допомогти рідним пережити важку втрату. Телеканал «Прямий». На Вінниччині представники Держпродспоживслужби разом із мисливцями та ветеринарами почали поширювати поблизу лісів вакцину проти сказу. Препарат розробив український виробник для імунізації диких м'ясоїдних тварин. Уже обробили 4 тисячі квадратних кілометрів та поширили 10 тисяч доз приманок із антиревічною вакциною. Тож більше дивіться далі. Популяція диких тварин невпинно збільшується у вінницьких лісах. Мисливство заборонене під час воєнного стану. Крім цього, війна вплинула і на міграцію. Дикі тварини часто йдуть в села у пошуках їжі, тож вакцинація – дуже важливий захід. Приманки залишають поблизу населених пунктів. Враховуючи те, що територія лісів не буде задіяна, тому що з військовим станом, буде проводитись розкладання приманок тільки біля нір, або ближлежащих – це маленькі посадки і річки, де зараз йде накопичення даної лисиці. Роботи з розповсюдження вакцини проводять ветеринари та мисливці. Аби брикети не втратили своєї дії, їх зберігають у термовалізах. За допомогою вакцинації ми не зменшуємо кількість нападів хижаків, а ми попереджуємо захворювання таке, як сказ. Тому що, ще раз повторюю, виходить, що дикі тварини є основним переносчиками цього захворювання. Людей закликають уникати контакту з хижаками та оберігати свійських тварин. Особливо небезпечними є лисиці. Вакцинація зменшить поширення інфекційного зараження, але популяція тварин швидко зростає. Якщо бачите, що лис не лякається людини, іде, не звертає увагу, це 100% лис заражений сказом.
От, тому що він обична людини боїться, тікає від людей. Тому, значить, ні в коїм случаї до нього не підходити, подивитися. Бували случаї, що заходив в подвір'я, кусав корову, кусав собак, котів. Для зменшення проявів сказу на Вінниччині фахівці систематично проводять вакцинування. Вже поширено 100 тисяч приманок. Але важливо вакцинувати і домашніх тварин. Вікторія Рибальська, телеканал «Прямий». Що ж, на цьому у мене поки все, але більше інформації ви знайдете у телеграмі прямого і, звісно ж, у Ютубі. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб нічого не пропускати і, власне, щоб знати більше, завжди залишайтеся з прямим. Добрий вечір. Ви дивитесь телеканал «Прямий». Ми продовжуємо наш інформаційний марафон. У нас ще є година. До нас завітав Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат 8-го скликання. Я вас вітаю, пане Ігор. Слава Україні. Знаєте, я не можу знову ж таки уявити і співставити 466-й день повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Я не кажу те, що було до 24 лютого 2022 року. З'ясувалося, що в нас фактично, ось візьмемо столицю, 50% укриттів, навіть більшість, немає. Немає в нас бомбосховищ, нема де укриватися населенню. Тікати, ховатися і елементарних умов для того, щоб люди могли вберегти своє життя і здоров'я. Крім метрополітену. І крім тих офіційних бомбосховищ, які, ну, про які знають всі. А все інше цього немає. Там, де воно мало бути. Як так сталося? Ну, дивіться, сталося те, що ми дізналися про цю ситуацію лише після того, як загинули люди. Так в тому і справа, розумієте? А до того часу, в принципі, ніхто нічого знаєте, не було такого крику ні в соцмережах, ніде. І це, знову ж таки, стало відомим лише завдяки тому, що зразу почалися, знаєте, політичні оці от перетягування канату чи там перекладання вини. Да? Тому коли, наприклад, ті, хто мають відповідати за цивільну оборону, кивають в сторону місцевої влади. Місцева влада каже, так ми гроші виділили, взагалі-то далі мають робити там інші і так далі. Тому це, ну, скажімо так, знаєте, я вже казав на своєму YouTube-каналі «Лапін from Ukraine», що в нас спочатку було пункти незламності. Потім, перепрошую, появилася там ялинка там боневтікості. Тепер в нас пропонують місцевим громадам створювати там пункти стійкості. Чесно кажучи, ну, я не знаю, цей треш, він мав колись вилізти наружу. Сьогодні ми стали свідками безхребетності центральної влади, недолугості місцевої влади. Тому що питання ж не лише про Київ. Ну, в Києві там Кличко прозвітував, ми от виділили кошти, окей. А ти перевірив, куди ті кошти пішли? Хто з тих підрядників, їх освоїли, чи, як то було, при Совєтському Союзі? Чи їх все-таки, як то кажуть, нормально за ці кошти було зроблено і так далі? Тобто, ну, ми виділили, ну, все, виділили. А куди так виділили? Так кошти виділені на, як субвенція на облаштування бомбосховищ у школах. Правильно. Але справа в тому, що, ну, то же саме київська міська влада не буде робити бомбосховище там в Полтаві. А полтавська міська влада не буде робити бомбосховище в Луцьку. А Луцька міська рада теж не буде робити бомбосховище. Вони в себе не роблять, то вони ніде не будуть робити. Ну, тому що туди якби то менше прилітало. Тому в цій ситуації виділення коштів має йти, ну, як мінімум, централізовано. Має бути певного роду програма. Мають бути прийняті рішення з приводу приватних підвалів, з приводу, ми з вами от говорили, там, приватних паркінгів підземних, з приводу тих можливостей, які мали би бути під час воєнного стану. Але, ну, ми ж про це на єдиному марафоні ж цілий рік не чули. Ну, просто від слова «вобще».
Виходить голова цивільної адміністрації Київської області, да, Київської ПОПКО, доповідає, 17 травня ганебне явище з бомбосховищами, провели нараду, визначили, значить, по напрямкам все, значить, все перевірили, все доповідаю, все працює. 17 травня. Ну, це не цитати класика, це просто в такому ракурсі була доповідь. 17 травня. Через два тижні біля бомбосховища закритого гинуть люди. І ви знаєте, чесно кажучи, ми всі тепер знаємо, хто не відкрив бомбосховище. Ну, кого призначили стрілочником. Але до сих пір в нас повна тиша. Хто розмінував Чунгар? В нас повна тиша, чому Херсон окупували зразу, не підірвавши Антонівський міст. В нас повна тиша, хто забороняв підривати мости з Офісу Президента і казав, що лише за його командою це можна робити, коли на Київ йшли танкові колони. У нас повна тиша, хто наказав зірвати Варварівський міст, намагаючись таким чином обрізати від України Миколаїв, щоб він мав дуже таке погане забезпечення під час підготовки російського наступу вже на сам Миколаїв. Тобто, хто готував це все до здачі? Тут в нас тиша. Ну тепер ми всі знаємо, як звати того сторожа, який не відкрив бомбосховище. Це, знаєте, театр в країні абсурду. І натомість ми сьогодні бачимо заяви на Миколаївщину, їде 95-й квартал. Ну давайте ще поржом, ну ще ж не наржалися. Ще мало крові, нас зараз тільки те, що залишилося, нагороджувати повій, призначати злодіїв послами десь там в якихось країнах. І в принципі в нас все нормально, в нас під парасольку ГУР можна робити все, що хочеш. Вони навіть можуть керувати прикордонною службою. Тобто через систему шлях Трухін стає волонтером, їздить як дальнобойщик. Тобто цей безпреділ, він працює, як ви кажете, вже більше як 400 днів. Тому що перші дні, перші місяці, коли, перепрошую, обісралися, то і солдатам по 100 тисяч, і тим, хто в тилу на відновленні, по 30 тисяч, і все вибачте, остальне. Вибачте, в нас не можна говорити в ефірі такі слова. А це ж не матюк. Ну, моє завдання вас попередити. Перепрошую, так. Добре, обгадилися, так скажу. От. Тобто вони з переляку все, що хочеш. А сьогодні вже все, всі розслабилися. Дивіться, що каже охоронець, я процитую. От на судді. Відчинив двері в бомбосховищі, люди почали стукати в двері. Я дійшов до реєстратури, тут мене збило з ніг, потім зверху скло полетіло, там страшне було. Після цього пішов людям допомагати, приніс перекис, бинти, потім пішов у швидку дзвонити, перекривати воду, по підвал почало заливати. Тобто, в принципі, людина виконувала те, що вимагає від нього його обов'язок. Я не хочу його захищати. І він під вартою сьогодні. Просто я цитую те, що він сказав на суді. Ще раз кажу, і він під вартою без права внесення застави. Дядько, грубо кажучи, він визнав вину, ну він розуміє, що загинули люди, тобто він там не рішає, тихонечко в ліс не уходить, розумієте? А і через його, ну скажімо так, можливо, ймовірно, через якісь його дії, чи можливо повільні дії і так далі, загинули люди. Та? Тобто загинула там жінка, наскільки я пам'ятаю, там ще є поранені, так постраждало. Дитина загинула. Так, дитина загинула, перепрошую. Тобто постраждало декілька громадян України, хтось загинув. А через бездіяльність і дії кого гинули десятки тисяч внаслідок того, що я перечисляв тільки що раніше. Тобто, от, розумієте, цих прізвищ ми ніколи не дізнаємося. Ми навіть не знаємо, де сьогодні Баканов. Хто привів російський політичний офіс ФСБ в вищі владні кабінети українців? Нещодавно було соціологічне опитування українців. І їх запиталися, ну, кого вони вважають, ну, найбільшими ворогами України зараз під час війни. Ну, зрозуміло, російська агресія, це все зрозуміло. А отут, от, всередині, і що вони називають? Більше половини українців назвали слово корупція. Майже 50% українців назвали російська агентура в вищих ешелонах влади. Тобто, розумієте, люди вже ж все бачать. Якщо ми, повертаючись до запитання бомбосховища, обладнання місць і так далі, ви розумієте, ну це ж не сьогодні сталося. Хаотична забудова в містах, вона продовжується, не знаю скільки, десятиліттями. Якщо, я не знаю, як це назвати. Коли зноситься, наприклад, там п'ятиповерхова хрущовка, замість неї виростає там висотний небоскреб, а паркоміст під низом ніхто не будує і получаються в нас тоді затори.
в нас виходять, що ті автомобілі чорті де стоять. І це ж кожний такий підземний паркінг міг би виконувати функцію пусковища. Навіщо паркінги? Є евакуатори, які будуть гарно справлятися з роботою. Ой, ви знаєте, я дуже добре пам'ятаю, як цей законопроект голосувався в минулому скликанні восьмого скликання парламенту. Ох, яке, знаєте, чесно, от гріх не розказати. Я дуже добре пам'ятаю. Голосували закон про бюджет. Знаєте, як то кажуть, під ялинку. І треба було голоси. І одна одноіменна партія боксерського типу не давала голоси, допоки парламент не прийняв саме оце про евакуатори, те, що ви зараз говорите. І самопоміч теж не давала голоси, бо там Садовий теж хотів евакуатори у Львові. Тобто дуже гарно все це робилося, я дуже добре це пам'ятаю. Після того, як прийняли оце про евакуатори, зразу все появилися голоси нашої дружньої п'ятитворчої коаліції. Десь так приблизно це виглядало. Але справа не в тому. Справа в тому, що навіть і попри те, що є норми державного будівельного контролю та архібудконтролю, а його останніми роками в нас очолював сьогоднішній керівник Національного антикорупційного бюро, то яких ще нам реформ не вистачає? То хто ж його посадять? Він же ж пам'ятник. Розумієте? Тобто він ж не може сам себе саджати, тому що я впевнений, що в нас він сам назвав, це Кривонос його прізвище, він сам сказав, що найбільш корупціогенна структура в Україні – це є архібудконтроль, який він очолював. Тобто і він нічого не зробив. І потім з цієї посади пішов у нас на директора НАБУ, що він сам себе буде саджати. Тому, друзі, тут все воно, в принципі, на поверхні. Єдине, що... В єдиному марафоні цього не скажуть. І, повірте мені, левова частина людей, яка сидить в тому зомбоящику, вони не підписуються на нормальні ютуб-канали, вони не дивляться прямий. Не того, що вони не хочуть. Ні, вони не мають такої можливості, бо в когось просто немає інтернету, а в когось немає опозиційних каналів, а є тільки один Коломойського марафон. Олігархічні канали, які сьогодні фінансуються за рахунок державного бюджету, платників податків, а не за рахунок їхніх власників олігархів. Це факт. Ми ж від цього нікуди не дінемося. Тому така історія. Єдине, що я знаю, що дуже багато буде роботи після перемоги, що сьогодні всі будуть говорити по всіх тих зомбоящиках, що не на часі критикувати владу. І за це також. Зразу Зеленський же ж вийшов, сказав, що хтось утримує нокаут, натякаючи на Кличка. Вони зразу включилися в політичні ігрища. Замість того, щоб вирішити проблему. Розумієте? Так в тому то вся соль. Тобто я не є бронежилет Кличка, тому що в мене до нього є так само багато питань. Але справа не в тому. Але центральна влада бездіяльна. Гроші мають виділятися. Ви знаєте, давайте відверто. Якщо нам потрібен бетон для дорог, то яка різниця? Вони все одно ж його крадуть на дорогах. То нехай же той бетон роблять хоч на бомбосховище. Я вже так грубо сказав. Нехай їх обладнують. І, я вважаю, що взагалі під час воєнного стану, в нас же ж є, наприклад, в Києві там патрульна поліція, до останнього часу вони отримували такі самі надбавки, як військові на передовій. Та? Потім було там 30 тисяч, зараз, вроді би, там так само зняли їх, як і з військових, але справа не в тому. Вони ж повинні патрулювати, бо чого закривають ці бомбосховища? Щоб не збиралися наркомани, щоб там ніхто нічого не начверив, того і закриваються з однієї сторони. А з другої сторони, якщо в нас є воєнний стан, якщо в нас є комендантська година, якщо в нас перестають торгувати пропусками для своїх коліжанок, дружин і так далі, значить в Києві людей не має бути. У нас ці стрітрейсери, які займаються нічними перегонами на автомобілях, у них усіх є пропуска. Мені друзі говорили, є така історія в Харкові дуже часто наблюдається, перегони, нічні перегони, у них у всіх є пропуска. В Києві аналогічна ситуація, тобто якщо комусь сильно треба, військові жалуються, що немає як проїхати. До речі, через той же самий там міст швидка аж не їздить. Розумієте, там, де може проїхати там співак, який там з перепусткою для своєї йому терміново дружини. Треба. Так, тому ще раз наголошую, цей треш, він продовжується. Чому? Війна далеко. Далеко. У нас, на превеликий жаль, з однієї сторони це добре, це логічно, да, що війна далеко, але на превеликий жаль, у нас настільки розслабилися, і повторюємо всі ті самі помилки 15-16 рік. Ми воюємо для того, щоб в тилових містах був мир, щоб дітки ходили до школи. Я те саме казав. Ми робимо те, щоб тут в тилу, щоб був мир, щоб люди трималися. Бо є, коли нормальний тил, то й нормально, як то кажуть, вояка може воювати. І коли вояка приїжджає на реабілітацію, чи десь там в відпустку, чи з госпіталя відпускають там десь пройтися, кави випити через дорогу, коли він дивиться на цей треш, що відбувається в тилових містах,
він в шоці. У нас дискотеки, вечірні дискотеки, Одеса, Фонтанка гримить там, чи Аркадія гримить, розумієте? Потім відмазується, ну ми ж там збирали гроші. Наші що зразу? Ми гроші збираємо на ЗСУ. Ну, розумієте, тобто у нас такі відмазки зараз дуже багатьох людей. І, чесно кажучи, ну, вже я не знаю, вже тими грошима вже, по-перше, ми збираємо гроші на ЗСУ. А яким чином? Тобто ми їх передаємо в Міністерство оборони на цей QR-код? Ну, я бачу, от в вашому телеканалі висить QR-код підтримки ЗСУ. Це ж нормально? Нормально. Нормальна практика. А я як згадаю, що яйця по 17 гривень купляють за ці гроші, то мені не хочеться на цей QR-код давати. Я лучше дам волонтеру. Виходить міністр фінансів. І каже, ви знаєте, ну, волонтери... Але він вже спростував. Ні, то він сказав, ви не так зрозуміли. Да, вирвали з контексту. Ну, це ж любима тема. Вирвали з контексту. Він спростував що? Він спростував тільки ту частину, наскільки я розібрався, що ті волонтери, які зареєстровані, то от якраз ті платити не будуть. А ті, хто просто збирав, от, як мені там пише дочка мого побратима, я оголосила збір, пане Ігорю, підтримайте там через Фейсбук, оголосила збір на авто, бо тато ж, ну, а побратим, це він мій підлеглий колишній, ми разом воювали. І підтримайте це, вона там банку, вона ж не волонтер, вона просто оголосила збір на автомобіль для підрозділу, в якому її тато. І питається в тій задачі. Або історія, яка взагалі набула розголосу дуже великого. Ігор Луценко, колишній депутат, так само колега по парламенту, який в 72-й воює. З перших днів на його картку, ну, публічні особи завжди це робили. Чому? Бо в них більша аудиторія, їх знають. На його картку почали збирати десь близько 20 мільйонів на безпілотники. Наслідки які можуть бути? 4 мільйони на податки дай, але є інше, набагато страшніше. А ухилення від сплати податків статтю ж ніхто не відмінив. Тобто, розумієте, я свідомий того, що, можливо, все закінчиться добре. Але по справі Шеремета добре не закінчилось до сих пір. Тому що, коли держава хоче макнути вояк, волонтерів чи медиків, то вона зробить справу, і справа Шеремета починається... Знаєте, що справа Шеремета починається тепер спочатку? Суди ріфмастера Юлі Кузьменко і Яни Дугар, вони тепер розпочнуться спочатку, бо один присяжний уїхав за кордон, а другий присяжний служить в ЗСУ. І, відповідно, на суди з'являтися не можуть, і тепер буде перенабор присяжних. А отже, згідно процесуального кодексу, починаємо спочатку. Скільки вже років? Тобто, коли дуже хоче держава, вони вже давно могли би цю справу, як то кажуть, прокуратура, відмовитись від обвинувачення, забрати під руку, бо і так дали в штангу. І ніхто з них, напевно, не хоче сидіти в тюрмі потім з прокурорів за притягнення завідомо невинної особи. Але по результатам цього судового засідання хтось буде сидіти в тюрмі. Чому? Там є дуже-дуже багато підстав, кажу як юрист. Що саме завідомо невинної особи було притягнуто. Фабрикування, експертизи, там, ну, там дуже багато чого. Тому, знову ж таки, повертаючись до цього треша, який відбувається в тилових містах, вже не лише, як то кажуть, з нашими бомбосховищами, а взагалі з відношенням людей. Помилка минулих 5-6 років. Війна – це далеко, вона касається тих, які там в окопах. А в нас тут діла, контракти, мільйони, будівництво, крадівництво, політика, готуємося до виборів, політичні партії, рейтинги, соціологія. А війна – це далеко, там. Розумієте, тільки тоді там сиділо 30 тисяч, а зараз там сидить мільйон. Але, в принципі, все одно далеко. Нічого не навчило. От від слова «напрочь» нічого не навчило. Ну, така от моя думка з приводу бомбосховищ. Просто, ну, ця ситуація, вона дуже, знаєте, викликає велике обурення і сум, насправді, тому що ми не розуміємо, а що ж, ну, знову ж, ті ж військові, які приходять сюди на ротацію, вони дивляться на це все, і в них яка ж мотивація тоді? Ну, дивіться, справа в тому, що в нас, на превеликий жаль, в Україні відсутній повністю інститут репутації, репутаційних відповідальності. Да? Тобто ми не бачимо гучних відставок, заяв, які б написали би там, в зв'язку з втратою там, репутаційною, в зв'язку з тими чи іншими подіями, які відбулися. Чому? Тому що хто був ніким, тот сьогодні став всім.
І йому дуже не хочеться від того корита відриватися. Розумієте? От просто так от не хочеться. От в Європі, в західному світі люди якось добиваються, все життя щось роблять, працюють, ідуть в політику. Потім, якщо дивляться, що якась ситуація, пише заяву про відставку, і як міністр чи прем'єр-міністр там після якогось скандалу, просто йде у відставку і далі продовжує займатися тим, чим займався до політичної кар'єри. А тут же ж розумієте, вчора він тамада, а сьогодні він небожитель. Ну, все. Як він напише заяву про відставку? Він ж до кінця каденції вже буде сидіти в парламенті, тому що це ж копійка, свіжа копійка, стабільна копійка, і в армію не візьмуть. Ну, от мені цікаво. Ви знаєте, от в нас же ж колосальна армія чиновників. Ну, давайте говорити відверто. Зараз же ж, в принципі, по селам, якщо проїхатись по селам, по цвинтарям, ну, що би там не було, ну, синьо-жовтих прапорців на цвинтарях дуже багато. В селах мужиків реально мало. У нас якась армія виходить, знаєте, така робоче-крестьянська. Тут корки в містах, розумієте? Розвернутися майбаху нема як. Угу. А в селах людей нема. Нема кому землю обробляти. І це правда. У нас якась армія вийшла знову, як то колись, робоче-крестьянська. І цей треш, він продовжується. Але потім, даби оправдати свою цю боягузтво, вони ж будуть вдівати піксельні шаровари. От нас Арахамія їздить на європейські там зустрічі, от в Польщі він був, камуфліровані спортивні штани. Тобто, розумієте, ну вони як бомжі там ходять. І коли їх обзивають шапіто, то вони починають обіжатися. Але справа в тому, що жоден з них не має ніякого відношення до війни. І ви ж не приїхали на передову, що вам треба камуфляж, що вам треба там якийсь там стіль мілітарі і так далі. Ну окей, Зеленський, він верховний головнокомандувач, він має право, він може взагалі в формі ходити, мав би. По ідеї, ну як? Це головна людина на сьогоднішній день, це верховний головнокомандувач. А от ті всі, що з ним були, вони яким боком до того пішли? Ну, це така, знаєте, дотичність, так, солідарність. Ні, це називається примазатись до військових. Так, то це не дотичність, це примазаність. Це от саме оце от і є піксельна шароварщина. Розумієте? Тобто, і це з'явиться у нас потім після війни. Повірте мені, ми обалдіємо, скільки в нас учасників бойових дій. Я дуже добре пам'ятаю, скільки в батальйоні «Айдар» в 2014 році піднімалось в атаку. Ну, десь саме найбільша цифра, яка була, то, що я пам'ятаю, за моєї пам'яті 250 чоловік. А по списку було 600. А завдання виконували як на 600. Uh-huh. А піднялося 250. Зато учасників бойових дій за 2014 рік, непонятно по яким документам, отримували тисячі. І таких будемо мати скрізь. Це я зараз не закинув свій коханий батальйон. Ні, просто під хорошим брендом можна було порішати. І рішали, якось через суди рішали. І в той же час ті, хто воювали, загинули неоформленими, ні родичі, ні близькі не мають нічого. Но рішальщики мають все. Бо в штабах сиділи тилові, і повірте мені, от в тих тилових, і в їхніх родичів, і в їхніх кумих всі документи в порядку. От абсолютно всі. І ми будемо їм виплачувати кошти звичайно, і свого бюджету. Звичайно, і свої звичайно. Карми. А потім вийде «Слуга народу» і скаже, ви знаєте, у нас УБДшників багато, як ця Третьякова, давайте ну, подумаємо, треба, напевно, УБДшникам відмінити пільги. І обідно буде і тим, хто воював, бо ті, хто не воювали, то їм там ну, не було пільг, купив собі там корочку, тепер знов не буде пільг. Ну, типу, якби не сильно потерявся. Потратився, розумієте? А ті, хто воювали, будуть проходити знову круги пекла, доказуючи, що вони не такі, як всі інші, розумієте? І знову ж таки, штабні будуть мати всі документи в порядку. Ну, в нас це постійно робиться. Чи, знаєте, як я завжди казав, чим далі в тил, тим круче спецназ і краща екіпіровка. Ну, так от воно відбувається, на превеликий жаль, в Україні. На сьогоднішній день ми, в принципі, втратили дуже багато часу, готуючись до війни. Але, в принципі, весь світ визнав, давайте так, непопулярна тема, як то кажуть, мінські домовленості, весь світ визнав, що Україна, Збройні Сили, ми пам'ятаємо, 14-й рік, оте славнозвісне РНБО, доповідь міністра оборони, 5 тисяч військовослужбовців готових виконувати завдання. Ну і ще 3 добровольчих батальйони, Айдар, Азов і Донбас. Потім появились інші батальйони, ну я говорю про перші дні. Так? Тобто 5 тисяч військовослужбовців готових виконувати бойове завдання по захисту України. Російська армія мала 1,5 мільйона. Розумієте? І мали дуже багато техніки. В нас не було нічого. В нас були тільки зрадники в Криму. Тобто в нас було дуже багато чого.
І всі кажуть, ну да, після Мінська цей період Україна витримала, Україна підготувала збройні сили, як би там не було. Станом на 21-й рік перед війною ми мали 250-тисячну армію, ми мали 357-тисячну систему МВС, це з Нацгвардією, це з патрулькою, з усіма. Так? Тобто ми 600 тисяч мали на початок війни готових, одітих, взутих і озброєних. Розумієте? А в 14-му році в нас їх було 5 тисяч. Навіть Лукашенко каже, ну да, Мінськом воспользовались от, українці, да, підготували армію. Меркель виходить. Всі кажуть, що водили того Путіна за носа, тому що розуміли, що він все рівно піде атакувати. І тільки наш Верховний може вийти в Молдові і сказати, Мінські угоди Росія використала для того, щоб підготуватися і на нас напасти. Ми другий раз на таку уловку не поведемось. Ну що ще сказати можна? Так ви розумієте, хто керує, то така й країна. Якщо людина за стільки років не зрозуміла, що фраза «якщо б я був президентом, ми б всі б умерли в Криму», могла би збутися, якби він був би в Збройних силах України в 14-му році і не кусив би від армії. Звичайно, можливо, він би і погиб би геройський в Криму, ну, але ж він в той час в Москві гроші заробляв. Є реакція Офісу Президента на ось цей вирок суду охоронцеві, який не відкрив двері під час ракетної атаки. Офіс Президента буде розбиратися, чому охоронець в праві про закрите укриття в столиці отримав суворіший запобіжний захід, ніж інші підозрювані, які є посадовцями. Ну, охоронець – це стрілочник, але там ще є інші підозрювані. Це Олексій Кулеба сказав, заступник керівника Офісу Президента. Ну, дивіться, там справа в тому, це ж приміщення належить структурі. В цієї структури є директор. Хтось же ж дав команду закривати приміщення, підвали закривати. Слухайте, таких випадків дуже багато. І тут можна говорити і про приватні паркінги, коли людей просто не пускають. Вже стільки роликів різних в соціальних мережах, коли сидить охоронець в приватному паркінгу, повітряна тривога, людям нема куди ховатися. Тому що має бути рішення центральної влади. І охоронець в цей час має широко-широко відкривати двері і казати, люди, бігом-бігом заходьте. Розумієте? Але має бути для цього рішення. А коли центральна влада сидить бездіяльністю, займається, а з телемарафону про це ніхто не говорить, то вони нічого і не знають. Сидять собі в Києві, ну, в них ж нормальне бомбосховище. Ну, на Банковій ж нормальне бомбосховище, там, чи там, де Верховна Рада. Ну, на що їм там думати, що десь там приватні паркінги якісь там, когось там не пустили? Це для того треба включити хоча б нашу з вами програму, як мінімум знати про це, да? Чи підписатися на мій YouTube-канал, чи на вашу програму на прямий FM. Тобто, розумієте, ну, це ж треба щось робити, кнопочки тицяти. А де їм там до тих кнопочок тицяти? В них вон там зелена є, їм треба встигнути, бо ще ж невідомо, скільки буде війна, а потім же ж вибори. Уважно стежимо за тим, що відбувається в Білгородській області. Там вже РДК і Легіон Свобода Росії запропонували губернатору Білгородської області Гладкову зустрітися. Він відмовився, також виклав в мережі ролик, він відмовився, сказав, що він не буде зустрічатися. Але доповів про те, що йому запропонували зустрітися о 17-й годині, вже час пройшов, у Шебекіному гарантують безпеку. Як ви оцінюєте ці події, які там відбуваються? Ну, дивіться, чи приїде губернатор на зустріч? Ну, чесно кажучи, давайте теоретично. Ну, якщо не приїде, зрозуміла реакція. Всі скажуть, а, людей бросив і так далі. Він буде виплітати, що ніяких полонених там вже немає, їх вже давно розстріляли, в мене була інформація, що це ловушка. Да? І друга історія. А якщо він все-таки приїде, і що? І що тоді далі будуть говорити? Ну, приїхав, скаже, да, приїхав, я з вами не согласен, давай двох полонених, і ми пішли. І я пішов. І що тоді далі? І буде великий пшик. Тому все питання, наскільки є Фаберже в цього губернатора, але реально він може, ну, я пам'ятаю, як Норд-Ост, було захоплення заручників і так далі, попри всі, Кобзон приїхав, і він зразу собі скільки дивідендів отримав, бо він реально мав гарантії безпеки. В даному випадку я що хочу сказати? Росіяни воюють з росіянами. Мене турбує трошки інша історія. Я вже говорив на своєму YouTube-каналі, ще раз повторюся, коли керівник цього РДК вийшов і почав розповідати,
господин Євгеній Пригожин. Я такий же, як і ви, патріот Росії. Бла-бла-бла і далі по тексту. Тобто після цих слів, в принципі, мені вже нема про що говорити за цю структуру. Другий момент. Вони гарантують проход мирних жителів Росії, Білгородщини, для евакуації на територію України, і вони согласували це з ГУРом. Скажіть мені, будь ласка, я дуже добре маю хорошу пам'ять, в мене дуже хороша флешка, і вона ніде не загубилася, і тут дуже великий об'єм. Я дуже добре пам'ятаю, як з Білгородщини летіли ракети, і що казали от ті хороші русські? Бей хохлов? Розумієте? Друге питання. І вони мені тут на хіба? Це вже будуть хороші русські, а ті, що з Білгорода будуть евакуйовуватися. Ми для них будемо робити гуманітарні коридори. Питань немає, я ж не проти. Зеленський видасть їм паспорта України, ну вони ж не можуть без документів знаходитися в Україні. Референдум проведемо. А потім вони ще референдум проведуть десь там на Харківському районі. Розумієте? Яким чином вони будуть сюди? Це що то? Це називається російський добровольчий корпус порішав, щоб росіяни зараз евакуйовувалися в Україну. Ніфіга собі. А в нас з нашими внутрішньопереміщеними особами все нормально? Вони всім забезпечені, так? Я ж розумію, що для росіян зроблять ж картинку. О, відео, все, єдиний марафон, все приїдуть, покажуть облаштовані котеджне містечко. Розумієте? В нас іде війна. От ці, знаєте, це знову такий російський наратив. Ну, прості ж люди, ніж ні при чому. Вони просто нічого не можуть зробити. Це все Путін. Путін їде на танку, стріляє, Путін літаками керує, Путін кнопку на ракету нажимає. Правда, все Путін. А русський народ ні при чому. Ані бідний, їм треба допомогти евакуїруватися. Ні, вибачте, будь ласка, це вже цинізм вищої марки. Це чисто російська пропаганда. Русський народ відповідальний. Їм має бути стидно. Вони мають страждати. Вони мають зрозуміти всю нашу біль. І тільки тоді вони зможуть очиститися. А отак, ви знаєте, відділатися легким іспугом і дати їм ще український біометричний паспорт. Вони потім будуть біженцями від війни, ненавидіти українців десь там в Німеччині. Ви спитайтеся в наших людей, які за кордоном, як себе ведуть по відношенню до них бідні русські люди, біжавши від війни. Мені ще тут не вистачало їх в Сумській області. Всі добре все знають, всі пам'ятають. І ці пабліки з того самого Шебекіна, коли через їхні голови летіли ракети по Харкову, вони ж їздили в той же самий Харків. Вони ж всі ж літали літаками з Харкова, бо їм же ж тут ближче з Харкова було вилітати, ніж в Москву їздити, щоб там летіти десь там в Туреччину відпочивати чи ще що-небудь. Вони ж всі знали, що тут в Харкові, ну які в Харкові нацисти? В Харкові, які в Харкові притіснення русского язика? В нас до останнього дня в Харкові вимагали через суд повернути назву вулиці Жукова, імені Жукова, розумієте? Які в Харкові нацисти? Вони всі дивилися, як по Харкову бомблять, як на Харків їдуть танки. І мовчали. Саме їхня мовчазна згода в багатьох моментах привела до того, що в нас прийшла війна. І сьогодні вони закликають, вони договорилися з ГУРом, що зроблять коридор для бідних, хороших русських, яким нікуди діться, тому що російська артилерія валить квадратами по їхньому місту. Слухайте. По їхніх же містах, по цивільному населенню, так, по об'єктах. Так, тому та вся соль. Я дуже добре пам'ятаю, жителі Білгородщини призивають Владимира Путіна, дайте нам оружие, ми будемо сражатися за свою землю. Може їм ще оружие дати, щоб вони сражались лучше за свою землю? Тому я не вірю в хороших русських. Хороші русські – це груз 200 в целофановому кулькові. Оце хороші русські. Все остальне – це російська пропаганда. І якщо ГУР ведеться на російську пропаганду, то в мене є дуже багато запитань, в тому числі і до них. Якого біса? Нас не Путін винуватий в війні. І не тільки путінський режим. І не путінські еліти. Ні. Путінські еліти, вони як терпіли, ходять по судам і думають, як би то їм порішати, щоб з санкційної політики вискочити. А хороші русські, ті, які бігли, вони всі хочуть просто вернутися в Москву. Вони завойовують популярності на наших з вами плечах, на тому, що ми боремося. А хочуть просто вернутися в Москву. Деякі з них виходять в ефіри українських телеканалів і розказують, що імперію треба зберігати, тому що це все розповзеться. Розумієте? І це все хороші русські. Ні, шановні, я не бачив блогерів-мільйонщиків хороших русських, які закликали би свою аудиторію мільйонну, многомільйонну, брати в руки зброю і воювати проти путінського режиму. Жоден з них, ті, які в нас в ефіри виходять, не закликають.
Они все, как этот РДК. Меня очень тоже беспокоит, что беспилотники летают в Москву. Я так же, как и вы, Евгений Пригожин, патриот России. Это цитаты из его выступа. Я в себе на YouTube-канале «Lapin from Ukraine» это рассказывал. Та як так може бути? І ця людина сьогодні в нас воплощення боротьби, та нехай собі бореться, я ж не проти. Ну, бачите, знову ж таки трактують, і ми можемо трактувати це як громадянську війну всередині Російської Федерації. Нехай собі воюють. От вони повинні і самі з'ясовувати свої стосунки, і повинні, звичайно, якщо це призведе до зміни путінського режиму, взагалі і зруйнування ось цього цієї квазі-структури, то це тільки нам на руку. Звичайно, звичайно, але ні ви, ні я, ми не наведемо порядок в Росії. Ми не маємо права, раз, по-друге, що ми маємо ще за них воювати, за їхню свободу? Нехай воюють за свою свободу, я ж не проти, але якого біса їх сюди? Пане Ігоре, я дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат 8-го скликання. Я маю завершувати, друзі, дякую всім нашим глядачам. За 14 хвилин в нашому ефірі програма «Музичний фронт» і ведучий Влад Волошин. Всім дуже дякую і до зустрічі. Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка вже надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску. ХС-9 – пістолет хорватського виробництва. Був розроблений для власних потреб армії та поліції. Розшифровується як хорватський самокрас – хорватський пістолет. Експортується у ряд країн, в тому числі США, де продається під назвою Springfield XD-9. В Україні перебуває на озброєнні ЗСУ та спецпідрозділів поліції та СБУ. Має ствол довжиною 4 дюйми та калібр 9x19. Він вже у війську. А ти? Біль може стати перешкодою. Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Долгіт можна й пішки. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. Російське вторгнення – це кривава рана, що болить у кожного українця. Війна щодня залишає жахливі сліди у всіх сферах життя нашого суспільства. Але вона виявила героїзм та мужність воїнів на фронті, самовіддану й важку роботу волонтерів, небачену досі згуртованість і дух стійкості українського народу. Ми об'єднались у спільній боротьбі за свою незалежність та територіальну цілісність. Одним із тих, хто боронить нашу землю від терористичних атак та військових злочинів, є бійці військової частини 3027, яка була сформована за постановою Кабінету міністрів України у 1994 році. Сьогодні ми живемо в історично відповідальний час. Іде непростий період становлення демократії України. Нам пощастило служити в рядах Національної гвардії України. Сьогодні ми можемо стверджувати, що Верховна Рада України прийняла правильне рішення щодо створення Національної гвардії. Ну, закон про Національну гвардію був прийнятий 4 листопада 91-го року. На місяць раніше, ніж закон про Збройні Сили. Перша Національна гвардія проіснувала до, ну, грубо кажучи, до 99-го року, до кінця 99-го року майже. Її було передано деякі частини в Збройні Сили, деякі в внутрішні війська. Сама історія військової частини, вона починається з Києва, бо вона формувалась на базі тодішньої бригади внутрішніх військ. В складі внутрішніх військ на той період було три частини спеціального призначення – «Ягуар», «Гепард» і «Барс». Це наша військова частина, яка на сьогоднішній день є першою оперативною бригадою Національної гвардії України.
У березні 2014 року на базі військової частини був створений перший батальйон оперативного призначення, до якого увійшли близько 500 добровольців із самооборони Майдану. Бойовим навчанням та злагодженням добровольців керував начальник управління бойової та спеціальної підготовки головного управління НГУ генерал-майор Сергій Кульчицький. Він був дійсно генерал з серцем солдата, який дійсно турбувався про особовий склад. Ми присягнули відомстити за його смерть. І ми давали присягу звільнити Донецьку та Луганську область, ну і не забуваючи про Крим. Батальйон швидко проходив вишкіл. І вже 5 квітня 2014 року 300 резервістів склали присягу на вірність українському народу. Після цього відбули на схід України, до району Ізюм-Слов'янськ. Батальйон мав активну участь в обороні Слов'янська та звільнення безпосередньо Слов'янська, звільнення Краматорська. Пройшли ми дуже великий, далекий і важкий шлях. Це був потім було Дебальцеве, був Вуглеївськ, де я безпосередньо ніс службу. Потім батальйон приймав участь в Станиці Луганській, були дуже важкі бої. Ми звільнювали частину окупованого Станиці Луганська, саме Кондрашівки. Надалі, у травні 2014 року, було сформовано другий батальйон спеціального призначення. Закінчивши навчання, 270 добровольців також відбули до зони проведення АТО. Військової частини 3027 Національної гвардії України. Йшла реклама по телебаченню, там все, що формується батальйон спеціального призначення Донбас. Наш батальйон приймав участь у бойових діях і звільненні Артемівськ, зараз Бахмут, Попасна, Лисичанськ, потім Іловайськ. Батальйони брали активну участь в боях за Слов'янськ, Ямпіль, Костянтинівку, Покровськ, Бахмут, Горлівку, Дебальцево, Первомайськ та Іловайськ. Воїнами були звільнені від бойовиків незаконних збройних формувань міста Попасна та Лисичанськ, село Піски. Участь у антитерористичній операції на сході України зробила з військовослужбовців частини справжніх досвідчених захисників батьківщини. У липні 2014 року військова частина 3027 була реформована в першу бригаду оперативного призначення НГУ. На той момент це була єдина бригада Нацгвардії, яка мала на своєму озброєнні сучасні танки і власну гаубичну артилерію. Досягнення бригади не залишились непоміченими. І вже у 2017 році, під час урочистих заходів, присвячених святкуванню річниці незалежності України, військовій частині 3027 було присвоєно почесне найменування «Перша президентська бригада оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка Національної гвардії України». В частині є своя історія. Це, я вважаю, основна цінність. Друга цінність – це особовий склад, який в цій частині проходить службу. Тому що без особового складу, ну, скажу прямо, ніхто. Не буває командира без підлеглих. Ну, командир без підлеглих – це ноль. І підлеглі без командира – теж ноль. Тому цей зв'язок якось налажується сам з собою. Взаємоповага, взаємодовіра, підтримка різностороння. Не знаю, розумію. Ну, візьміть наше гасло «За повітами батьків вірні». Тобто ще наші пращури, я ж кажу, 300 років тривається, ну, це протистояння, це боротьба за незалежність. І, ну, ми дійсно, я вважаю, ми гідні нащадки своїх пращурів. Що ми продовжуємо цю справу, не боючись навіть віддати своє життя. Вже декілька століть Україна постійно потерпала від насягання російської культури, від насягання російської політичної там кон'юнктури і так далі, так далі. Ось, тобто в нас постійно проходить боротьба. Постійно проходить боротьба, можливо, не на такому суттєвому рівні, як зараз, так, вже військова агресія. Ось, але завжди були намагання якось
влаштувати нашу культуру, вкрасти нашу національну свідомість, нашу колективну пам'ять. Своєрідно усвідомлювати те, що ті діти, які там в 14-му, коли війна почалася, вони були дітьми, зараз вони вже воюють. Воюють, дай Боже, реально. Відповідно, якби, ну, можливо, да, якби у нас тоді вистачило сили, ресурсів, засобів покінчити з цим, да, то зараз би вони жили там в інших умовах і займалися б іншими справами. Да. І, ну, ключове, вони б жили, да, бо, на жаль, війна – це і про втрати також. Бригада увесь час підвищувала свою бойову майстерність, займалась фізичною підготовкою, проводила тактичні навчання. Завдяки наявності досвіду та вишколу 24 лютого 2022 року бригада одразу ж вступила у боротьбу з російськими окупантами. Початок війни проти Європи, проти єдності Європи, проти елементарних прав людини в Європі, проти усіх правил співіснування на континенті. Вже другий день міста нашої держави зазнають ракетно-бомбових ударів. Танкові колони та авіанальоти максимально схожі на те, що Європа вже давно бачила під час Другої світової війни. І про що говорила ніколи знову. Але ось це є. Знову є. Зараз, у 2022 році, через 75 років після завершення Другої світової війни. Бійці брали участь в обороні села Мощун, Горенка, Романівка та внутрішнього рубежа оборони в районі шляхопроводу по вулиці Богатирській міста Києва. З початку квітня 2022 року ротна група виконувала завдання з охорони та оборони автомобільного мосту через річку Прип'ять в місті Чорнобиль. Значний внесок бригада зробила в оборону Северодонецька та Лисичанська. І спочатку був рубіж оборони обозначений ближче до Києва, потім один з підрозділів 6 березня, один із підрозділів був залучений для оборони рубежу Горенка-Романовка, щоб не допустити форсування річки Ірпінь. В нашій частині була визначена задача видвинутись в район Чорнобиля, взяти під контроль, щоб не допустити повторного вторгнення. В зв'язку з тим, що дуже гаряче було на Сєвєродонецькому направлінні, була поставлена задача передислокуватись в район Лисичанська і разом з 4-ю бригадою, ну, грубо кажучи, основна групіровка, яка знаходилась в Сєвєродонецьку, була сформована з військових частин, батальйонних тактичних груп, військових частин Національної гвардії. Якщо в Сєвєродонецьку це було більш артилерійський обстріл, тобто ми постійно під нього попадали і не було навіть можливості там якісно якось вести прицільний якісний обстріл, так, стрілкової зброї, то в Лисичанську безпосередньо ми навіть там бачили, так, і бойову техніку, і бачили там військовослужбовців Російської Федерації, бачили, і там була можливість там вже вести якийсь прицільний вогонь, типу намагання втримувати займані позиції. Наша бригада обороняла Київ. Наша бригада більше ніж півроку виконує бойові завдання на сході країни, і не тільки на сході, і виконує досить успішно. І по теперішній час особовий склад частини бере участь в обороні міста Київ та об'єктів міської інфраструктури. Аеропорт Бориспіль, аеродром Святошин, Чайка, Жуляни, дамба Вишгородської ГЕС. Підрозділи бригади б'ються в найгарячіших точках війни.
Мар'їнка, Білогорівка. Ми обороняємось від російської агресії з 2014 року. Але вже відтоді було розуміння, що окрім оборони, колись нам доведеться звільняти окуповані Росією території. Звучить дуже перспективно. Гвардія наступу. Бригада «Буревій» Національної гвардії України. Штурмової бригади «Буревій». Бригади «Буревій». The first president appartient à la brigade «Буревій». This is just a drill, but these soldiers have been to hell and back. They know to take this seriously. Qui sépare les premières lignes ukrainiennes de l'armée russe. Einmal entdeckt, werden Scharfschützen zum Kernziel der Russen. Ihor carries a man pad almost three times his age. With the first shot he ever fired in combat, he took an X-101 cruise missile out of the sky. Бій, оперативна штурмова бригада. Буревій, ну, в мене асоціації з таким прямо тайфуном, таким, який зносить оце всю пакості, нечисть. Відрізняється гвардія наступу від інших підрозділів тим, що тут в першу чергу збираються мотивовані люди.